Лянет идер сана чохрах, сатма сахар чайра. Эгер сатсан чеврырсын, фенаясен хайр. Сач тарлая, арпа, боғдай, ишле, бекле тарлая. Бір сачарсын, он алырсын, ұмытмай худая. Бір чувал боғдая қаршы, алтын күміш верілген. Кереклерін әріне есе, бұнлар әлі келеді. Аман оғлым, сатма сақын, еліндекі топрағы. Анын кебі сені бестер, берекетлі хучағы. Күчен, арпа, аш истемес, верір сана бұнлары. Сефил резил болмасақын, сатып, ана топрағы. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Селям алейкум, хайрлар шамлар. Доброго вечера. Это крымско-татарский канал АТР и проект «Мост». «Мост» – проект, созданный для деоккупации Крыма. Копыр, хрымнен копырны хура, ве хрымны ишкальден хуртармах üçün тагдим етілі. Рівно місяць з моменту початку роботи Кримської платформи, першого дипломатичного проєкту і платформи для деокупації Криму. І так співпало, що рівно місяць загострення в Криму. Арешти, репресії, моральний тиск. Понад 60 осіб були затримані протягом цього місяця у Криму. Окупаційна влада звинувачує затриманих і арештованих в диверсії на кримському газогоні. І ключові підозрювані – публічні особи, представники Меджлісу кримсько-татарського народу. У нас сегодня много гостей, экспертов, будут прямые включения, как из Крыма, из Турции. На протяжении этих 2 часов с вами будет работать Татьяна Даниленко. И Осман Пашаев. И я хочу представить сегодняшних наших гостей. Председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Добрый вечер. Хайрлар шамлар. Экс-заместитель постоянного представителя президента Украины в Крыму Изет Гданов. И адвокат, который ведет все политические дела на протяжении этих последних 7 лет и сейчас является адвокатом первого заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа Нариман Джелялов Николай Полозов. Добрый вечер. Здравствуйте. І з цього боку представники української влади, українського громадянського суспільства. Людмила Буймістер, депутат «Слуги народу». Доброго вечора вам. Таміла Ташева, заступниця офіційного представника українського президента на Кримському півострові. Доброго вечора вам. Олександра Матвійчук, правозахисниця, дуже відома, очільниця ГО «Центр громадянських свобод». Також з нами сьогодні в гостях. Доброго вечора. В студии у нас еще есть и эксперты. Это крымский журналист Роман Спиридонов. Також Валентина Самар, відома кримська журналістка. Доброго вечора вам. И Тимур Пестрюга, это наш эксперт, глава Ассоциации саперов Украины. Добрый вечер. Доброго вечора. Отже, розпочнемо з того, що відбувалося протягом цього місяця у Криму. І наш матеріал наших кримських кореспондентів про те, як швидко розвивалися події на півострові. Оккупанты выдвинули новое обвинение Нариману Джелялу. Первого заместителя председателя Меджлиса теперь обвиняют не только в диверсии на газопроводе в Перевальном, но и в приобретении, хранении и переправке боеприпасов. Об этом сообщил адвокат Николай Полозов. Соглашаться с такими обвинениями Джелял не собирается и отказался свидетельствовать против себя. Я отказываюсь от данных ранее показаний в качестве свидетеля ввиду того, что я давал показания в тяжелом стрессовом состоянии, проведя значительную часть времени с мешком на голове под психологическим давлением и в ожидании физической расправы. И, конечно, я отказался давать новые показания уже в качестве подозреваемого.
Наримана Джиляла, братьев Азиза и Асана Ахтемовых, Шевкета Усинова и Ильдара Адаманова оккупационные силовики задержали 3 и 4 сентября. Они ворвались в их дома на рассвете и вывезли в неизвестном направлении. Более суток о 5 крымских татарах не было никаких известий. Тогда десятки людей пошли к зданию оккупационного ФСБ в Симферополе, чтобы узнать об их судьбе. ОМОН и Росгвардия бросились на людей с дубинками, начали хватать их и бросать в автозаки, обосновав это тем, что они якобы нарушили карантин. На 58 человек составили административные протоколы. Позже стало известно, в это время силовики выбивали признание из двоюродных братьев Азиза и Асана. А вечером ФСБшники подтвердили, что 5 похищенных крымских татар у них. Братьев Ахтемовых, Наримана Джиляла, они обвинили в диверсии на газопроводе, идущем в военную часть оккупантов в Перевальном под Симферополем. На первое судилище по избранию меры пресечения к Ахтемовым не допустили независимых защитников. Адвокат София Шабанова таки смогла попасть в зал и была шокирована состоянием пленников. Но ребята как-то неадекватно, очень странно себя вели, не поднимали голову. Такое было ощущение, что они ничего не слышат. Я все-таки пробилась в зал судебного заседания, подошла к Азизу, сказала: я твой адвокат. Сначала я подписала соглашение с твоим отцом, вот сегодня с женой. В это же время позвонила жена, а Азиз заученными словами сказал: я от вас отказываюсь, у меня есть адвокат. И я говорю: что ты делаешь? Родственники беспокоятся. А он сидит и он просто ни на что не реагирует. Такое может быть только в одном случае, когда человека пытали, когда на человека оказывали физическое, психологическое давление, и он был очень сильно испуган. Азиза и Асана Ахтемовых и Наримана Джиляла арестовали на 2 месяца. Ахтемовых обвинили в подрыве газовой трубы, а Джиляла сначала в подстрекательстве к этому. В день похищения пленников держали с мешками на голове, давили психологически и угрожали расправой. Ильдара Адаманова и Шевкета Усинова якобы за неповиновение силовикам бросили в ВВС на 15 суток. Братьев пытали, заставляя дать нужные оккупантам показания. Вскоре ФСБ опубликовала видео с их псевдопризнаниями. На смонтированном ролике Асан рассказывает о якобы сотрудничестве с украинской разведкой. Приехав в Херсон, я пошел в Макдональдс, где ко мне подсел человек в красных кроссовках, красной кепке и назвал себя Саидом. Он объяснил, что это кумулятивный снаряд и что он должен пробить эту трубу. Должно хватить силы, чтобы пробить эту трубу. Пришло сообщение, что нужно вспороть этот сыр, и там внутри находится это взрывное устройство. Именно эти так называемые свидетельства оккупанты выбивали силой. Это подтвердил и адвокат Айдар Азаматов, который пообщался в СИЗО с Азизом. Он рассказал, что больше всего досталось Асану. В лесу ему угрожали расстрелом при попытке к бегству, если не согласится подписать признание. Впоследствии в подвале нещадно били и пытали током. За этим наблюдали адвокаты по назначению Полянский и Глушко. Они называли это обычной процедурой. По словам Азиза, Асан очень сильный человек, но они сломали этого сильного человека и заставили сделать то, что им надо. Я сказал Азизу и попросил передать Асану, чтобы не переживал и не волновался. Об их зверствах уже знает весь мир. Пусть от нас не отказывается, мы готовы вас защищать. Состояние Азиза и Асана хорошо видно на очередном псевдопризнании, опубликованном российскими оккупантами. Братья почти не поднимают головы, запинаясь, рассказывают подготовленный силовиками текст о якобы угрозах от украинской разведки и Меджлиса, а Асан, едва сдерживая слезы, говорит то, что так беспощадно выбивали из него ФСБ. Что подумайте хорошенько, где вы сейчас, у вас у всех есть дом, семья, работа. Все хорошо. Поменяли бы вы это на то, в какой ситуации оказался я.
Оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов после задержания крымских татар дал сразу несколько интервью, в том числе и подконтрольному оккупантам телеканалу «Милет». Он откровенно насмехался над пленниками и угрожал всем, кто встанет на их защиту и связан с Меджлисом. Первый заместитель председателя представительного органа крымских татар в день так называемой диверсии 23 августа был в Киеве на учредительном саммите Крымской платформы. Он, как всегда, прямо говорил о репрессиях российских оккупантов и о реальной ситуации на полуострове. О задержании Наримана Джиляла президент Владимир Зеленский говорил с трибуны Генеральной Ассамблеи ООН. На початку вересня цього року в Криму був незаконно затриманий перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джилялов. Російська Федерація звинувачує цього політолога, видатного журналіста, телеведучого, викладача права та історії у спробі підірвати ділянку газопроводу. Ось вам ціна свободи слова. Ось вам ціна боротьби за свої права, за права людини. Я дуже розраховую на підтримку міжнародної спільноти, кожного з вас у цьому питанні, у питанні його звільнення та звільнення близько, уявіть собі, 450 українців, які незаконно утримуються на тимчасово окупованих територіях України та в Російській Федерації. В 2016-м оккупанты признали Меджлис экстремистским. Теперь Аксенов прямо называет представительный орган крымских татар враждебной террористической организацией. Это может быть не просто заявлением, а подготовкой к объявлению Меджлиса террористической организацией. А это может дать старт новому витку репрессий против крымских татар. К нам присоединился среди экспертов член Меджлиса крымско-татарского народа и руководитель крымско-татарского ресурсного центра Искандер Бериев. Добрый вечер. Кроме того, я хочу напомнить нашим телезрителям, вы можете смотреть нас и на канале YouTube, в YouTube-трансляции, а на ваших экранах вы можете видеть телефоны, по которым можете позвонить прямо в эфир, если вам есть что сказать, и есть тот вопрос, который вы хотите задать нашим гостям и экспертам. Николай, мы в сюжете видели и слышали о тех пытках, которые применялись. Могли бы вы подробнее рассказать вот об этих методах, которые происходили, как мы знаем, в присутствии адвокатов по назначению? Это, во-первых. Во-вторых, вот одна деталь. Мы видим заблюренное лицо, закрытое Асана и Ахтемова. И вопрос, два предположения. Либо следы пыток на лице, либо человек читает заготовленный текст, чтобы этого не было видно. Объясните нам причину этого заблюрения. Якщо можна, я уточню, теж додам, чи випадково те, що двоє з затриманих братів мають стосунок до нашої заступниці міністра закордонних справ Міне Джипарової. Один з них є далеким родичем її. І чи це випадковість, чи просто цих людей яким чином знайшли за певними критеріями? Да, ну что касается второй части вопроса, то лица были закрыты не потому, что следы пыток на них, на лицах они не оставляли никаких следов. Чтобы было понимание, видео заблюренные и видео, где они сидят за столом, сняты с разницей где-то в час. Потому что одно снимали на нижних этажах у ФСБ, а где они сидят за столом, это третий этаж, это кабинеты руководства управления ФСБ в Крыму. Закрывали лица, потому что перед ними ставили телесуфлер, и чтобы по движению глаз невозможно было определить, что они читают заранее заготовленный текст, вот таким вот образом поступили. Что касается применения пыток, то, конечно же, не секрет, что российские силовики применяют запрещенные средства и методы для достижения своих конкретных целей. Когда поставлена задача получить показания, времени не так много, это в районе суток, может быть полутора, потому что потом человека могут хватиться, начинать искать, поднимается шум. И мы видели на примере нескольких уголовных дел в Крыму на протяжении последних лет, что эта практика пыток активно применяется. Вот можно вспомнить фрилансера, журналиста Крымреалии Владислава Есипенко, которого буквально полгода назад также пытали током. Можно вспомнить Рената Параламова, до этого пытали Николая Карпюка, многих. Наиболее эффективные средства и быстрые для достижения поставленных задач – это применение электрического тока. В случае с Асаном Ахтемовым конкретно ему прикрепляли электроды на уши и, используя машинку связи военную, которая выдает определенное напряжение тока, пропускали, фактически через голову, через мозг эти разряды. Это очень болезненно.
Я думаю, что ни один человек не может выдержать этого. Это применяется по несколько секунд, включают в течение часа 20-30 раз, пока у человека, просто ощущение, что у него взрываются мозги. Кроме того, над ними проводили, обычные избиения, то есть били не по лицу, чтобы не оставалось следов, били по животу. Мы видели, что Ахтем держится за живот, что Асан Ахтемов держится за живот. Мы видели его в здании УФСБ. И в суде, буквально через 1,5-2 дня после этих событий, у нас есть опасения, что у него может быть сломано ребро или в нем трещина. Именно от этих ударов. Кроме того, братьев вывозили в безлюдное место, в лес, перед выкопанной могилой, ставили и имитировали расстрел. Говорили: беги, мы сейчас будем в тебя стрелять и скажем, что это попытка к бегству. То есть это такой обычный набор, к сожалению, действий российских силовиков, в котором нужно быстро получить нужные показания. И, конечно же, особое внимание надо обратить на то, что при применении этих пыток присутствовал адвокат по назначению. Это стало известно впоследствии. Асан говорил уже независимому адвокату, который мог к нему попасть. Этот адвокат по назначению присутствовал при этих пытках. И когда Асан спрашивал, зачем вы это делаете, этот адвокат заявлял, что это стандартная процедура. Поэтому, конечно... Если коротко, и Танин вопрос хотелось бы услышать. Я впервые об этом узнаю о связи, родственных связей Эмине Джипар, первого заместителя министра иностранных дел Украины. Мы понимаем, что человек, Эмине Джипар, была вовлечена активно в процесс тоже саммита Крымской платформы. Есть ли связь между этими задержаниями и родственными связями? Я не могу сказать, если действительно, вероятно, существует какая-то связь. Однако важно отметить, что и Асан, и Азиз, они были активистами, они были молодыми людьми, которые выражали свое мнение относительно непризнания оккупации Крыма мирными способами, они участвовали в мирных акциях. И, конечно же, такие люди автоматически ставятся спецслужбами России на контроль. И когда возникает необходимость кого-то привлечь, кого-то назначить виновным, именно они находятся в списке первыми. Спасибо. Александр, у меня вопрос к правозащите. В условиях российских тюрем и российских репрессий есть ли возможность каким-то образом влиять на то, чтобы хотя бы не применялись пытки к людям? То есть мы иногда видим отчеты по России, когда очень пристальное внимание к политзаключенным бывает, когда постоянный контроль и вовлечены правозащитники российские. Есть ли у вас какие-то идеи, как снизить снижение вреда, как говорят в медицині? Ми тісно працюємо спільно із російськими правозахисниками, і, на жаль, і в Російській Федерації, в окупованому Криму ми бачимо, що катування і жорстоке поводження є системною практикою. І це порушує як російське законодавство при всій його репресивності, так і цілу низку міжнародних стандартів. І тут ми стаємо перед величезною дилемою, тому що існуючі міжнародні механізми впливу на цю ситуацію не працюють. Наприклад, Європейський суд з прав людини. Ще кілька років тому Російська Федерація змінила своє законодавство, надала Конституційному суду Росії право визначати, чи буде Росія виконувати рішення Європейського суду, чи не буде. Або Міжнародний комітет ООН з прав людини. Немає в російському законодавстві імперативного обов'язку виконувати рішення, які прийняті цим комітетом. Тому в такій ситуації, коли немає простих відповідей, коли міжнародні механізми не мають реальних впливів на те, щоб зараз захистити людей від катувань, потрібно розробляти комплексні стратегії, де право є одним із важливих, але не єдиних елементів роботи. Спасибо. Я би тоді в пані Таміли запитала, от дивіться, про місяць минув з початку роботи Кримської платформи, і це справді перша платформа, спрямована на деокупацію Криму і на допомогу в таких саме ситуаціях. Як себе показала Кримська платформа за цей місяць? Чи змогли завдяки її механізмам якимсь чином вплинути на ситуацію? Насправді варто в першу чергу сказати про те, що дійсно ми розглядаємо тиск на кримських татар, зокрема на арешт братів Ахтемових і Нарімана Джелялова, в першу чергу як реакція Російської Федерації на його участь
у Кримській платформі. Це важливо розуміти. Звісно, що можуть бути додаткові зв'язки там з Еміне Джипаровою, братів Ахтемових, да, там і так далі, але все ж таки це чітка реакція. Це відбулось фактично через кілька днів, там 1,5 тижні після повернення Нарімана з Кримської платформи. Наріман виступав не лише на панельних дискусіях в форматі відеозвернення, а в тому числі брав участь у відкритті Офісу Кримської платформи. Там, власне, він зустрічався з президентом, з лідерами інших країн, говорив з ними. І тому, насправді, президент зараз дуже активно залучений у процес перемовин. І, нам він говорить про те, що я буду робити все від себе залежне, да, щоб, звичайно, що витягнути всіх людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі, але якби Нарімана Джелялова, він зараз докладає велику кількість зусиль. Якщо говорити про підсумки Кримської платформи, да, потрібно розуміти, що це дійсно майданчик, який наново започаткований. І Російська Федерація не дала можливості країнам, партнерам, учасницям якимось чином, принаймні, зрозуміти, як цей механізм буде працювати. Це треба теж розуміти, так? Що це спеціально було зроблено одразу після. І, власне, Міністерство закордонних справ почало комунікацію, звісно, що з країнами-учасницями Кримської платформи для того, щоб зробити це спільне комюніке від Кримської платформи. Це все припало на вихідні, наскільки ви знаєте. Да? Відповідно, були реакції окремо від країн-учасниць. 7 країн закликали власне. Росію припинити це. Так, закликали Росію припинити це, звільнити всіх політв'язнів, і, зокрема тих, які зараз були затримані, да, перестати тиснути на них психологічно і не здійснювати акти тортур фактично до них. Да. Така реакція дійсно була. Зараз ми всередині країни і, звичайно, що з нашими міжнародними партнерами думаємо над тим, яким чином правильно швидкий механізм реакції зробити, тому що ви розумієте, да, що це 43 країни, які приєдналися до Кримської платформи, це 3 учасниці організації, які приєдналися до Кримської платформи. І цей механізм, на жаль, да, тому що він є колективним, він не завжди є швидким. Це потрібно теж розуміти. Тобто коллеги, я вас чуть-чуть перерву бы о Крымской платформе, о ее механизмах обязательно будем говорить позже. Во второй части программы хотели уделить больше времени. Я сейчас предлагаю подключить к нашему эфиру Айдера Азаматова из Крыма, из Симферополя. Это адвокат. Це адвокат, який першим повідомив про ті затримання, які почалися одразу після Кримської платформи. Айдера, вітаємо вас. Чи чуєте нас? Добрий вечір, да, все слышно. Яка ситуація станом на цю мить? Скільки людей перебуває за ґратами, скільком обрали запобіжні заходи, які шанси на те, що затримані можуть найближчим часом вийти? Вы имеете в виду в целом всех политузников? Или, ті, які протягом цього місяця, ті, які протягом цього місяця були затримані, ми розуміємо, що там низці обрали адміністративні різні заходи, штрафи там і так далі, але є ключові фігуранти справи щодо так званої диверсії, і їхня доля наразі зараз, складна ситуація з ними. Ага. Айдер, ми вас чуємо, на жаль, не бачимо. Зникли. Как раз мы уже начали говорить о диверсии. Вопрос к... Я би хотіла запитати у пана Рифата, чому, власне, Меджліс став головним об'єктом цієї атаки протягом місяця, на вашу думку? Я думаю, що є декілька факторів, які привели до цієї широкомасштабної провокації з боку російських окупантів. Думаю, що ми ще не бачимо всі дії, пов'язані з цією провокацією. Як кажуть, в таких випадках ще буде продовження цієї провокації. Зрозуміло, що у російських окупантів накопичувалася дуже велика ненависть всіма тими діями, незламністю кримських татар, зокрема членів Меджлісу кримськотатарського народу, гідною поведінкою при всіх таких складних випадках Нарімана Джелялова і всіх наших там співвітчизників. І те, що в них, у окупантів, не вийшло з
шантажуванням, загрозами, яких було безліч перед Кримською платформою. Це був успішний дуже прорив української держави щодо мобілізації міжнародної спільноти. Оце в сукупності воно привело до того, що вони вирішили розробити такий цілісний план щодо не просто дискредитації кримсько-татарського національного руху, зокрема Меджлісу кримсько-татарського народу, а взагалі щодо розпоширення своїх репресій. І тут ваші експерти вже в сюжетах говорили про підготовку до оголошення Меджлісу кримсько-татарського народу як терористичної організації. І вони обрали Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Взяли двох молодих активістів Асана, Азіза Ахтемових. Взяли ще людей. Як це все відбувалося, ми вже всі знаємо, достеменно знаємо. Тут головне, щоб всі ті, які здійснювали катування і тортури, щоб вони дійсно, ну, не просто зараз це мають бути красиві слова, щоб вони просто не уникли покарання, не просто відповідальності. Ми вже деяких знаємо за іменами, за прізвищами, зокрема того слідчого ФСБ Віталія Власова. Адвокати і ті, які зараз за ґратами, вони вже впізнають, бо вже без мішків, вони по голосу впізнають тих, хто їм загрожував, бо голоси впізнають тих, коли вони були в цих мішках. Це треба зараз все встановити і відкривати карні справи, і вони мають просто знати, що вони не уникнуть своєї відповідальності. Але ще раз хочу сказати, ми зараз, ну, я так бачу ситуацію, і так багато наших товаришів з цього виходять. Ми напередодні широких репресій проти наших активістів, членів місцевих меджлісів, і до цього зараз готуються російські окупанти. И мне сообщают, что вернулась связь с Айдер Айдером Азаматов з нами на зв'язку з Криму. Айдер, ще раз вітаємо вас. Отже, яка ситуація з і затриманими, і арештованими зараз? Що ви можете сказати взагалі про кількість сумарно затриманих за цей місяць? І, власне, головні підозрювані, яка їхня доля? Да, у нас по уголовному делу, возбужденному следственным отделом ФСБ, 3 человека уже проходят в качестве статуса обвиняемых. И Нариман Джелял, и Асан Ахтемов, Азиз Ахтемов, они уже из статуса подозреваемых перешли в статус обвиняемых. Предъявили им обвинения по пункту А части 2 статьи 281 Уголовного кодекса и по части 4 статьи 222.1 Уголовного кодекса Российской Федерации. Я думаю, уже много об этом информации было. Это что касается братьев Ахтемовых и Наримана Джелялова. В целом, по количеству задержанных в сентябре, это сначала 58 человек задержали неподалеку от здания Главного управления ФСБ. В отношении практически всех были составлены административные протоколы по мне смешной статье за то, что они находились одновременно с нарушением ковидных мер, и за это их привлекли к админответственности со штрафами от 5 до 30 тысяч рублей. 4 это Адаманов Эльдар, Усинов Шевкет, отец Азиза Ахтемова Эскендер Ахтемов и родной брат Ахтемова Асана Арсена Ахтемов. Они были направлены на отбытие админ-ареста от 10 до 15 суток. Не буду сейчас по каждому говорить, но дело в том, что все они отбыли админ-арест. Интересен момент именно с отцом Азиза и с родным братом. Я
когда общался с Асаном в следственном изоляторе еще 13 сентября, как раз я его опрашивал, и в беседе он мне сказал, где находится его брат Арсен. Я ему сказал, что он получил 15 суток и находится в ИВС в Белогорске. На что он мне сказал, что сотрудники ФСБ ему говорили о том, что с ним все нормально, не переживай, он на свободе, никаких проблем с ним нет. То есть он ожидал того, что я ему тоже такое скажу, что он в безопасности. Однако, когда он услышал от меня, что он получил админарест, он был удивлен тому, что ему сказали неправду. Что касается двух других, которые были также арестованы и отбыли от 14 до 15 суток ареста, это Шевкет Усиинов и Эльдар Адаманов. У них тоже такая очень интересная история. Первым, кто исчез в ночь с 3 на 4 сентября, были как раз-таки Адаманов и Усиинов. После чего их обнаружили в ИВС в городе Симферополя, но 2 суток о них не было никаких вестей и новостей. Как мне лично рассказывал один из них, это Шевкет Усиинов, он где-то тоже находился в каком-то подвале с мешком на голове. Выясняли у него информацию касательно братьев Ахтемовых и Наримана Джелялова, на что он сообщил, что с братьями Ахтемовыми он не знаком, но знает Наримана Джелялова, там в свое время они совместно проживали в одном селе. После чего его отпускают. Ну как отпускают? Как он говорит, меня, говорит, с машины вышвырнули в городе Симферополе, в городе реки Салгир. И в этот момент, там буквально, может, через секунд 5 ко мне подошли сотрудники полиции, начали спрашивать у меня документы. Естественно, документов не было, потому что их забрали сотрудники ФСБ. И за якобы неповиновение его арестовали и отвезли в суд. Вот такая была информация от Шевкета Усиинова. Айдар Бей, у меня вопрос такой. Мы в нашем сюжете видели абсолютно сломленного Асана Ахтемова. В каком состоянии он сейчас и вообще в каком состоянии все 3, которые в статусе обвиняемых, знают ли они о том, что к ним приковано внимание всей Украины, и журналистика, и власти Украины делают все возможное, чтобы и внимание мира было приковано к этим людям? Безусловно, все 3 знают о той ситуации, которая вокруг них. Я лично проинформировал Асана, своего подзащитного, о том, что, во-первых, нами было подано обращение в ЕСПЧ в порядке правила 39, и ЕСПЧ очень оперативно сработал в этой ситуации, и я думаю, что это был ключевой момент для обеспечения физической безопасности Асана в тот момент, когда нас не пускали к Асану. То, что весь мир говорит о них, они знают, хотя и были и находятся в изоляции, у них нету никаких, так скажем, новостей. Первое время они вообще находились на карантине, и Асан, и Азиз. Нариман Джелялов находится в спецблоке, там вообще никакой связи нет, то есть с внешним миром, я имею в виду, ни телевизора нет, ничего. Недавно стало известно, вот во время рассмотрения вопроса по мере пресечения, то есть апелляционной жалобы на меру пресечения от Азиза, что их перевели в другую камеру. Однако моего подзащитного Ахтемова Асана поместили на карантин, так как по тем документам, которые представлены из следственного изолятора, он контактировал так и написано, имеется контакт с COVID-19, это написано в справке. Болеет ли он ковидом или он контактировал с лицом, который болеет, там нету такой информации. Но сам факт того, что его изолировали, и я пока не могу его видеть до 4 октября включительно. В этом я лично усматриваю некую уловку со стороны наших процессуальных оппонентов.
Все мы знаем, и сам Асан мне под протокол сообщал о том, что к нему были применены пытки. Пытки очень серьезные, его длительное время мучили и током, и били. Я думаю, что для того, чтобы скрыть эти следы, уже выдумали такой метод, как направление его на карантин, якобы за то, что он контактировал с ковидным. Конечно, в этом случае ни в суд его не привезут, ни на следственные действия, тем более в следственном изоляторе у меня не будет возможности его увидеть. Я думаю, что это уловка была сделана вот для таких целей. Саунус Айдар Азаматов, адвокат одного из политузников, которого задержались в ночь с 3 на 4. Я сейчас объясню, почему мы обязаны и вынуждены обсуждать российскую фабулу, легенду этого псевдообвинения, потому что, несмотря на то, что Европейский Союз и Соединенные Штаты и союзники Украины, представители правительств, считают это дело политическим и требуют немедленного освобождения и Наримана Джиляла, и братьев Ахтемовых, есть экспертное мнение, и оно прозвучало в том числе от члена Меджлиса крымско-татарского народа Резы Шевкиева, что по опыту предыдущих освобождений политзаключенных украинских активные действия происходят после уже решения российских судов. И вот тут вопрос к Тимуру Пестрюге. Знакомы ли вы с этим делом? Насколько правдоподобно выглядит вся эта история с взрывчатками в головках сыра и попытками взорвать газопровод в селе Перевальное? Слышно меня? Мы, эксперты нашей организации, проанализировали данную ситуацию, и мы провели такой независимую экспертизу, но, наверное, все-таки стоит начать и рассказать, кто мы. На сегодняшний день Ассоциация саперов Украины состоит из 190 членов нашей организации, которые есть представителями разных государственных и негосударственных, даже международных структур, вовлеченных в противоминную деятельность Украины. Вот. Эксперты, у нас есть своя экспертно-научный совет. Эксперты занимались разными резонансными делами, и в принципе на основе того материала, который есть в общем доступе, мы сделали такой свой краткий анализ. Сразу скажу, что мы не можем быть категоричны, потому что у нас информации от открытых источников недостаточно, но есть ряд моментов, которые возникает сомнение. И мы прекрасно понимаем, что если уже дело, так званое дело раскрыто, если уже есть конкретные там уже детали, то они не должны возникать сомнений, в том числе у экспертов. Если так быть вкратце, первый вопрос у нас сразу возникает по поводу, что снаряд кумулятивный. Здесь на отчете нашем вы можете видеть воронку или какой вот ущерб производит кумулятивный снаряд. Кумулятивный снаряд, он всегда идет с высокой бризантностью, и, соответственно, воронка будет не выгнутая, как вот в трубе газопровода, она будет разорвана, так простыми словами говоря. Более того, весь характер действий больше говорит о том, что снаряд более фугасный, чем он повышенной фугасности вместо того, чтобы бризантность. Сложность в этом всем процессе в том, что, в принципе, если уже подследственные люди, либо обвиняемые люди работают с сотрудниками спецслужб, естественно, что они говорят, как вот уже озвучивалось, все под диктовку, и тут можно их раскрыть только в том случае, когда эксперты поговорят техническим языком с ними, понимаете, потому что изучить текст, рассказать — это отлично, а когда спрашивать более уточняющие вопросы, соответственно, тут человек и поплывет, потому что, как вы видите, с отчета много-много у нас таких
Тобто багато питань викликає ця кваліфікація цього вибуху, да, з боку окупаційної влади. Валентин Гладких до нас теж долучився, політичний оглядач. А я хотіла б в пані Людмили Буймістер, яка представляє «Слугу народу», запитати. От, власне, президент, і пані Таміла говорила про це, заявив після Кримської платформи про те, що оці арешти в Криму – це свідчення якраз ефективності цього дипломатичного заходу. Ну, от є в нас арештовані, так, затримані, підозрювані і так далі. Є буквально от спалах репресій протягом цього місяця. От на вашу думку, ваша політична оцінка, допомогла Кримська платформа от всім цим людям? Чи може допомогти взагалі? Кримська платформа зможе однозначно допомогти, коли країни, які об'єднаються навколо деокупації Криму, визначать дієвий механізм, і я впевнена, що це буде щось на кшталт міжнародного трибуналу, який вже давно плаче по російському сьогоднішньому режиму, який буде не просто засуджувати, а дійсно наздоганяти і карати тих осіб, які порушують систематично права людини і в Криму, і на Донбасі сьогодні. І насправді путінський режим – це ж режим сталінських репресій. Абсолютно немає жодних сумнівів, що усі події, що зараз відбуваються в Криму, це суто політичні події, спрямовані в першу чергу на залякування. Але це не єдина мета, яку переслідує ФСБ в цьому випадку. Тому що давайте пам'ятати, що війна у нас іде в тому числі і гібридна. І саме те, які звинувачення висуваються сьогодні, мене наштовхує ще на одну думку. Що зараз відбувається в Росії? Незважаючи на всі багатства газу, які є в Російській Федерації, вони всі гроші витратили або на внутрішню корупцію найближчого оточення Путіна, або на Північний потік. Технічний стан газовидобувної галузі сьогодні, і я це можу авторитетно заявити, в Росії недостатній для того, щоб задовольнити усі потреби Європи і Азії, за що Росія насправді несе політичну і цивілізаційну відповідальність. Сьогодні ж готується таким чином ще й суспільна думка, щоб потім перекласти відповідальність на кого завгодно, що там у них вибухнув один газопереробний завод, що зараз в Криму не буде газу чи електроенергії. І, звісно, буде завжди в російських медіа і в російських спецслужбах панувати наратив про те, що це Україна, що це кримські татари, що це винен хто завгодно, окрім кремлівської мафії. Тому це така абсолютно, знаєте, найжорстокіша спроба виправдати, в тому числі, ще й той безлад, який 26 років відбувається в Росії, і для прикриття якого і розпочиналася і анексія Криму, и все події на Донбассе. Спасибо, Людмила Буймістер, народная депутатка Украины, фракция «Слуга народа». У нас опять есть прямая связь по скайпу из Крыма. Эдем Дудаков, это делегат Национального съезда Курултая крымско-татарского народа. Кроме того, добрый вечер, Эдем Бей. Добрый. Вы много лет возглавляли Рескомнадс, имели отношение к газификации, в том числе газификации мест компактного проживания, более 300 компактного проживания крымских татар. Вот про взрыв трубы. Насколько возможно вообще взорвать эту трубу и взрывается ли труба? Ну, я вам так скажу. Если нужно было бы инсценировать самый бесполезный теракт, нужно было выбрать именно такой. Потому что кто знаком с технологией газопровода, газопровод на открытом воздухе, взрыв абсолютно безопасен. Через секунду перекрывается на ГРП подача газа, потому что резкое падение давления. И все, и ремонтная бригада вот такую вот поломку, так сказать, она чинит за 3-4 часа. Вопрос здесь в том, кто получает информационную выгоду от этого. Вот зададимся этим вопросом. Украина об этом даже не говорила. 23 числа не вспыхнули газеты о том, что партизаны что-то взорвали. Но другая вот сторона получила информационный повод начать репрессии. Поэтому выгода очевидна. Это действовали всегда так тайная полиция всех стран, чтобы создать некую такую провокацию, обвинить
оппозиционные силы и начать репрессии. Чуть-чуть просто. Как они это сделали? Да даже, возможно, и применили пытки. Конечно, применили пытки и заставить могли большинство сделать. Ну, могли на каком-то этапе под видом украинской разведки пустить своих ФСБшников. Все что угодно. Но самое главное, что далеко от населенного пункта происходит пшик. Это как прокол шины. Я таких газопроводов среднего давления пробивал несколько раз. И через секунду газ уже перестает подавать. Все. На этом все прекращается. Это безопасная система во всем мире. Поэтому эта инсинуация, она видна, но она очень действенна на обывателя. Ах, взорвали газопровод. Что могло случиться с людьми? На самом деле ничего не могло случиться. Но информационный повод объединить вот эту вот... Видите, это очень простые такие действия. То же самое, как украинский диверсант с ножовкой там искал по всему Крыму деревянные опоры. Сколько их там, я не знаю. Простое вроде бы. Но для обывателя это же действует. Поэтому они получают несколько информационных поводов. Вот на таких, ну, как сказать, несуразных терактах. Зачем целой стране делать в каком-то лесу какой-то пшик, который никто, кроме воробьев, не услышит? Спасибо. Это Эдем Юдаков, который специалист по газификации и делегат Национального съезда Курултая крымско-татарского народа, который нам коротко сообщил, что самый бесполезный теракт может быть такой на открытом воздухе, абсолютно безопасный, где газопровод перекривається буквально в считанные секунди. Я б хотіла ще із Тогдан вас долучити до цієї дискусії. От, власне, добре, теракт, ГУР-МО начебто його організувати збиралося, але постраждалих немає. В чому суть цього теракту і чому, на вашу думку, взагалі була обрана така окупаційною владою фабула цієї от історії? Меджліс організував, ГУР-МО придумав, постраждалих немає, газ постачається в Криму, все нормально. Тут яка в цьому може бути політична, можливо, логіка? Тут очевидно, що Російська Федерація показує всім, що ми будемо робити все, що ми захочемо. І тут повна абсурдність заяв з боку країни-окупанта, тому що ці люди, які були заарештовані, мають бездоганну репутацію і ніяк не можуть бути пов'язані з такими речами, по-перше. І це очевидно не тільки в Україні, це очевидно в всьому світі. Це перше. По-друге, сам теракт, так званий, він організований дуже примітивно, і ясно, що вони можуть зробити так, щоб це було яскраво, але вони навіть цього не хотіли робити, щоб показати, от ми що ми захотімо в Криму, ми то і зробимо. Це такий показовий був виступ. Що стосується наших дій взагалі, що стосується Кримської платформи також. Дійсно, сама Кримська платформа – це дуже потужний і необхідний для України, для всього світу захід. Але я вважаю, що ми до цього заходу ще не підготувалися. Тому, дійсно, це Російській Федерації не сподобалось. Тому що Російська Федерація намагається як можна більше сховати питання Криму. А тут питання Криму піднімається не тільки в Україні, як країна, яка... Тобто спроба інформаційно перекрити... Дійсно, не тільки перекрити. Російська Федерація тут такий, я би сказав, іспит направила в бік Кримської платформи і показала, як ви відреагуєте, що ви можете взагалі. Якщо ви зібралися деокупувати Крим, а ми от вам такий іспит зробили. Іспит показова людей з бездоганною репутацією і така, знаєте, вимушена історія, ніякої реальності там не може бути. І от що ви зможете зробити? А час показує, що поки нічого, на жаль. Тому тут нам треба консолідувати зусилля в самій країні нашій і потім переходити на міжнародний майданчик, на такий майданчик, як Кримська платформа, і реалізовувати певні дії для того, щоб Російська Федерація відчувала тиск і розуміла, що в Криму не буде таке. І Крим – це тягар повинен бути. І тут я вважаю, що треба починати з політико-дипломатичного тиску, санкційного тиску і починати з України. Тому що поки ми самі не зробимо те, що ми можемо зробити, ніяка країна нам нічого не зробить. Тому що вони всі знають, що ми поки займаємо перші місця по торговельно-економічним відносинам з країною-агресором, ми направляємо сировину Північний Крим для роботи хімічної промисловості, на жаль, досі, хоча ми можемо перекрити це.
Є схеми, певно, дійсно, ми зараз офіційно не побачимо контракт між Кримом і Іршанським комбінатом по ельмініту на завод «Титан». Ми не побачимо такого контракту. Але ми будемо бачити контракт з Туреччини, бачили на Samsung, коли йшов ельмініт. Ми бачили контракт з Румунією, коли вони переробили цей контракт. А зараз у нас є інформація, що залізницею заходить ільмінітова руда Іршанського комбінату на Росію. І дійсно там є такий контракт, який не з Кримом, але ми постачаємо сировину. Як ми можемо після цього просити наших міжнародних партнерів тиснути на Російську Федерацію? Олександр Матвійчук теж хоче долучитися, будь ласка. Продовжити цю тезу про невиконані домашні завдання самої України. І ми говоримо про політичні переслідування, які є однією з складових воєнних злочинів, що вчиняються в окупованому Криму. І 8-й рік війни Україна не має належного правового інструменту переслідувати людей, які вчиняють злочини проти людяності і воєнні злочини. Дякуючи українському парламенту, у травні цього року тільки був ухвалений в цілому закон про воєнних злочинців. Його так називають. Він носить зміни до Кримінального кодексу. Його номер 2689. Він відправлений на підписання в Офіс президента України. І вже Володимир Зеленський, попри те, що виступає і абсолютно правильно говорить і на відкритті Кримської платформи, і на виступі в Генеральній асамблеї ООН, досі не знайшов часу, щоб підписати цей законопроект. Тобто, по суті, він же в 6 разів перевищив термін, який наданий Конституцією України, для того, щоб підписати цей законопроект і дати реальні правові інструменти українським органам державної влади для переслідування за такого роду злочини. А правда, що взагалі реакція учасників Кримської платформи на затримання відбулася після звернення правозахисників, українських правозахисників? Ні? Дуже, да. Але це неправда, тому що Офіс Кримської платформи, представництво президента провело вихідні в тому, щоб обдзвонити всіх послів, відповідно через них звернутися до учасників Кримської платформи. Окрім того, представництво президента, тобто Офіс Кримської платформи, спільно з Міністерством закордонних справ України готувало спільне комуніке, яке, власне, було озвучене ім'я Джапаровою, до якого приєдналися ряд країн-партнерів. Звернення громадських організацій правозахисних було трохи пізніше, аніж була реакція більшості країн, які приєдналися до і зробили звернення щодо Нарімана Джелялова, братів Ахтемових і інших затриманих на вихідних. Уже звучит вопрос санкций, і я хочу... І Верховна Рада теж буквально нещодавно. Хочу додати, одразу буквально після того, як це трапилося, ми від імені Меджлісу кримського народу звернулися і до президента України, і головне до президентів і голів урядів країн, які були учасниками Кримської платформи, для того, щоб була консолідована позиція. Нам здавалося, і сьогодні здається, що це є дуже важливим. Ми бачили, що уряди окремих країн почали реагувати. З цією метою ми зустрілися з головою місії ЄС в Україні, паном послом, обговорили, передали ці листи, все таке інше. Але дивіться, що тут, я погоджуюсь з те, що говорив пан Ізет, що це своєрідне випробування, це тестування Кримської платформи, але незважаючи на це, нам не треба кидатися з одного міжнародного майданчика на другий, бо Кримська платформа все-таки це є цілеспрямований такий майдан, на якому ми маємо знаходити шляхи деокупації Криму з тими учасниками, і ми бачимо, хто перший потягнувся, це країни-члени Європейського Союзу. І тому я думаю, що ми маємо все одно ще раз подивитися і подивитися ті шляхи, які ми до цього здійснювали. Я тут маю ще пару хвилин зайняти. Дивіться, зараз проходить чергова сесія Генеральної асамблеї, ми бачимо ці виступи, і ми чуємо критику на адресу ООН щодо можливості відповідальності за міжнародну ситуацію, це перше. Нещодавно Європарламентом була прийнята резолюція щодо Росії,
після доповіді прем'єр-міністра колишнього Литовської республіки Кубеліуса. І там дуже такі заходи, які пропонуються, але вони умовні, що вони можуть бути задіяні. Там є жорсткі заходи, в тому числі ембарго на енергоносії. І тепер ми говоримо, буквально днями прийнято звернення Верховної Ради України. Дивіться, що там є в цьому зверненні. Щоб закликати всіх, щоб визнати Державну Думу Російської Федерації новообрану нелегітимною внаслідок того, що вибори проводилися і на нашій території, тимчасово окупованої Росією. І я би зараз головним завданням всіх нас бачив би те, якщо ми говоримо про посилення санкцій, з чого ж треба починати? Не з війни же, а треба починати, і ЗЕД говорив про дипломатично-правові такі подальші санкції. От зараз, з моєї точки зору, було б найголовним, щоб ми досягли тієї мети, того завдання, яке є звернення Верховної Ради України. Як це зробити? От тут є дуже багато питань, бо частина наших міжнародних партнерів, вони будуть уходити від цього, і вони вже заявили, що вони не будуть визнавати лише вибори в частини окупованого Криму. Але я ще раз хочу повторити, якщо ми зараз все спробуємо повісити на Кримську платформу, вона просто розчавиться. А потужні інструменти, які спеціально для того створені, ООН, ОБСЄ, ПАРЕ, Європарламент, ми там не є членами, але Європейський Союз, такі потужні інституції, ми маємо їх в першу чергу використовувати. До речі, президент спробував використати ООН, але ООН, здається, відмовились. До речі, я б заслухала заяву президента на Генасамблеї ООН, де він досить критично висловився щодо цієї інституції і небажання брати участь в Кримській платформі. Участь 46 держав та міжнародних організацій у першому саміті Кримської платформи про деокупацію Криму – ось це відданість основним принципам ООН. Я дуже вдячний кожній з цих країн. А те, що ООН проігнорувала майданчик для вирішення проблем міжнародного права та окупації – це якісь нові, мені здається, ніким не схвалені принципи. Якщо ми хочемо оживити ООН, давайте згадаємо, що тут немає обраних, яких не можна ображати. ООН – це всі ми, це 193 країни. І я запрошую приєднатись всі ці країни до спільної декларації учасниць Кримської платформи, засудивши окупацію і показавши, що ви проти силової зміни кордонів у світі. Пані Людмила, ви хотіли відреагувати на... Так, заява насправді дійсно потужна і дійсно як звернення до кожної з країн, членів Організації Об'єднаних Націй, безперечно потрібна. Хотілося б тільки сказати, що сама Організація Об'єднаних Націй, просто для розуміння, це колегіальний орган. У нього є два органи. Це Генеральна асамблея, куди входять усі, і Рада безпеки, куди на сьогоднішній момент поки що ще входить Російська Федерація. І є право вето у кожної держави, яка є членом Ради безпеки. Тому чи треба переглядати цей міжнародний механізм, це питання, мабуть, яке ані Кримська платформа не вирішить, ані ми з вами. Але щодо українського парламенту, ми ухвалили насправді дві заяви, просто щоб теж глядачі розуміли. Перша була в перший пленарний тиждень, як тільки парламент розпочав роботу. І це була заява щодо засудження саме затримань і тих репресій, які почали відбуватися в Криму. І друга заява, яку ухвалила Верховна Рада щодо виборів. І дійсно я абсолютно погоджуюся, що сьогодні ми повинні створити якомога більший міжнародний тиск і міжнародну обізнаність в питанні для того, щоб на рівні урядів і на рівні парламентів інших держав не визнавати вибори в Російській Федерації. Тому що якщо вони не визнаються на якійсь окремій території, то їх не треба визнавати загалом.
Спасибо. Единственное, добавлю от себя ремарку, что вот Рифат Ага говорит, мы не должны раздавить Крымскую платформу, подменяя работу ООН и подменяя работу того же ОБСЕ, но в то же время есть мнение, что ООН при нынешней его неэффективности и реформах, о которых речь идет не только об украинском кейсе, идет давно, и она должна умереть, возможно, как Лига наций до войны под тяжестью. Я хочу подключить экспертов, у нас час. Одна речення. Ні, тут дуже важливо, щоб мене правильно зрозуміли, щоб не було так, що я когось там хочу виділити окремо чи врятувати. Кримська платформа має знаходити такі рішення, щоб нам змусити і ОБСЄ, і ПАРЕ, і Генеральну асамблею. У нас немає знаходження таких пропозицій, які би змусили нарешті ці дуже шановні міжнародні організації виконувати свої повноваження. У цьому є завдання Кримської платформи. Вот Крымская платформа, это все-таки объединила, можно сказать, единомышленников. Это все страны ЕС и все страны НАТО. И в этой подсумковой декларации была речь о санкциях вот таким образом в случае обострения ситуации. Вот тут к Валентине, вы у нас специалист по санкциям, Валентина Самар, крымский журналист, руководитель Центра журналистских расследований. Какая санкционная политика нам нужна, кто ее способен осуществлять? И вот, как Александра сказала, выполнены ли все домашние задания Украины в этой санкционной политике? Дякую. Ну, почнемо з домашнього завдання. Абсолютно, да. Ми дуже часто, і Ескандер, який також є членом експертної мережі Кримської платформи, і ми дуже багато часу провели ще за півроку до саміту Кримської платформи для того, щоб напрацювати якісь рекомендації уряду українському, урядам країн, які приєднаються до Кримської платформи. І я хотіла, сподіваюся, Ескандер також приєднається до моєї думки, щоб ми трошечки понизили градус очікувань. Не робіть, давайте не будемо впадати в чергові ілюзії і придумувати собі якісь речі, які неможливі на сьогодні ні на рівні національного законодавства, ні на рівні законодавства країн, які приєдналися національного, ні на рівні міжнародних спільнот, які на сьогоднішній день є. Ми стоїмо тільки на початку шляху. І в залежності від того, як сама Україна вкаже напрямок цього руху, як вона на своєму прикладі покаже, яким чином змінювати і реформувати, і, не знаю, апгрейдити ті всі тренди, які були стосовно Криму до цього, дуже багато залежить від нас. Чому я так кажу? Чому я прошу не впадати в оці великі очікування? Тому що ми прекрасно знаємо, що найбільшим порушником європейських та американських санкцій в Криму досі була Україна. Бо в нас там була вільна економічна зона Крим, і ми дуже багато всі з вами зробили для того, щоб вона була ліквідована, для того, щоб Україна не підривала дію західних санкцій в Криму. Бо вільна економічна зона Крим, ми знаємо, дозволяла українському бізнесу, українським олігархам, які дуже впливають на українську політику, стосовно Криму в тому числі, дозволяла все те, що західні санкції забороняють. По всьому спектру секторальних санкцій. І була дуже лояльною до російських олігархів, які мали активи в Україні, дозволили їм вивести всі активи, які були. І при цьому ми топаємо ніжкою і кажемо Заходу, посилюйте санкції, допомагайте нам визволяти наших політичних в'язнів. До речі, такого статусу в Україні немає. Закон про політичних бранців, про їхній статус, про їхній соціальний захист відпрацьований роками правозахисниками, разом з урядовими структурами, з представництвом президента. А потрібно сказати, що нинішня команда найпотужніша за всі часи, а взагалі існування Автономної Республіки Крим, вона сьогодні, бо там є правозахисники і є юристи-міжнародники, і вони відпрацювали разом з правозахисниками дуже якісний закон. Але він лежить там, я не знаю, в чиїй шухляді, в Офісі президента і не подається у парламент. Олександра згадала про закон про воєнних злочинців. Ну, слухайте, ми всі хочемо, щоб Путіна нарешті настигли, як тут у нас кажуть, там, Гаазький трибунал, да? Тобто мається на Міжнародний кримінальний суд. Але ж ми не ратифікуємо Римський статут. То чого ж зараз Міжнародний кримінальний суд ні з того, ні з сього буде знаходити якісь гроші для того, щоб сформувати там чи суд, чи трибунал стосовно ситуації на Донбасі, ситуації в Криму, і ще ж у нас там є кейси по Майдану. А в нас всі ці справи не розслідувані. А в нас судової реформи немає. А в нас ще жодного вироку по воєнних злочинцях в Криму немає. Та й по Донбасу також тільки один вирок, і той дуже такий, самі юристи кажуть, і прокурори, що він не дуже надійний.
то може ми почнемо вже працювати як слід? То може ми скажемо своєму парламенту, давайте приймайте потрібні закони для того, щоб світ бачив і наші партнери, які приєдналися до Кримської платформи, щоб вони бачили всю серйозність намірів. Бо ми дійсно подали дуже потужний сигнал із самітом Кримської платформи, але потрібна робота щоденна. Потрібна критика. Потрібна боротьба з корупцією, бо деокупувати Крим без боротьби з корупцією неможливо. Бо це правоохоронні органи, бо це економіка, і це, згадував Ізет сьогодні, ті речі, які залишилися без вільної що економічної не зони потрібно Крим. прямо зараз займатися звільненням незаконно ув'язнених, арештованих людей, яким шиють кримінальні справи. Так, а закон про політичних бранців, це про Валентина що? и Искендер оба в этой экспертной мережи Крымской платформы, потому что есть что добавить вот этот режим завышенных очікувань и домашней работы. Но я в первую очередь хочу сказать о нескольких основных, обозначить несколько тезисов. Первый тезис. ФСБ объявила войну Меджлису. Объясняю почему. Потому что вот все это связано только с Крымской платформой. Нет. Ведь на самом деле российская власть начала менять свое законодательство еще с лета 2020 года, когда они провели всеобщее голосование, внесли изменения в Конституцию Российской Федерации и начали усиливать свое законодательство, в том числе и Уголовный кодекс. И, соответственно, уже в 2021 году появляется 280-я статья, часть 2. То есть это не просто посягательство на целостность Российской Федерации, но это участие. И по-хорошему, да, в кавычках, мы должны были ожидать, что Наримана Джилялова и других наших коллег будут преследовать именно по этой статье. Но они пошли еще более изощренно. Они пошли более изощренно, потому что они уже имеют опыт, скажем, с Ахтемом Чигозом, где чисто политическая статья, с Рифатом Чубаром, Мустафой Джавимилевым, Искендером Бариевым и так далее, где чисто Ильми Умеровым, где чисто политические статьи. И, соответственно, они уже видят, как реакция осуществляется со стороны международного сообщества. Здесь же, тут появляется следующий процесс. Процесс, когда обвинение практически за диверсию, практически за терроризм. И вот эта изощренность, она четко показывает. Завершая тезис, ФСБ объявила войну Меджлису, вот как раз-таки, что мы можем дальше ожидать, что нам необходимо предпринимать в этом случае, и каким образом мы должны защитить. Потому что речь идет как минимум о 2500 человек, которые напрямую аффилированы с Меджлисом крымско-татарского народа, а может еще больше, на несколько тысяч, потому что членами местных региональных меджлисов были в разные времена. Второй тезис, очень важный. Не нужно сравнивать Крымскую платформу и ООН, потому что ООН никогда не будет заниматься вопросами деоккупации. Я считаю, вот многие политики, некоторые даже эксперты пытаются заявить о том, что вот в ООН начнут заниматься там Крымской платформой и так далее. Никогда этого не будет, потому что Крымская платформа – это площадка союзников. Это те, которые объединились для того, чтобы дать посыл, вести ненасильственным путем. Кстати, это тоже важный тезис. Именно ненасильственным путем процессы деоккупации, то есть восстановления целостности Украины. Теракты или диверсионные акты – это как раз-таки прямое противоречие этим процессам. И здесь ФСБ тоже четко все продумало. Поэтому будет реакция ООН в виде резолюции, где будут обозначены моменты. Но ожидать о том, что ООН примет какое-то сразу же решение и сразу все накажут Российскую Федерацию, такого не будет. Не нужно строить иллюзии. Поэтому здесь на самом деле международное право, международная общественность переживает серьезный период, когда мы находимся на том уровне, что ООН не может обеспечить защиту. С другой стороны, мы не дошли еще до другого периода. Это период самый опасный. И вот над этим периодом сегодня многие эксперты в мире думают, как быть. Ну и последнее, на что я хотел обратить внимание, то тут, конечно же, наша задача обратить внимание как украинского политикума, так и, в первую очередь, наших союзников для того, чтобы четко продемонстрировать, что Крымская платформа может быть эффективным инструментом, в том числе и на подобную реакцию. И поэтому уже сегодня должно и Меджлис крымско-татарского народа вышел с инициативой начать консультации по этому вопросу. И тут, конечно же, без
офиса Крымской платформы, без Министерства иностранных дел мы это самостоятельно осуществить не сможем. Поэтому нужно объединять усилия и переходить к конкретным действиям. Дякую, пане Скандер. У нас тут ще цікавий один поворот намалювався. Є насправді на Генасамблеї ООН з найбільш різкими заявами, крім власне президента Володимира Зеленського, виступив також президент Туреччини Реджеп Тайип Ердоган. Я пропоную послухати, що він заявив в рамках Генасамблеї ООН щодо тимчасово окупованого Криму. İlahını tanımadığımız Kırım dahil Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün Мы считаем важным сохранять территориальную целостность и суверенитет Украины, включая территорию Крыма, аннексию которого мы не признаем. Необходимо прилагать больше усилий в вопросе защиты прав крымских татар. daha çok çaba gösterilmesi gerektiğine inanıyoruz. 29 сентября президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган будет встречаться в России с Владимиром Путиным. А сегодня 42 крымско-татарские организации Турции, которые объединились в 2014 году, сразу после оккупации в платформу, в единую платформу крымско-татарских организаций Турции, обратились к Реджепу Тайипу Эрдогану с открытым письмом накануне этой встречи. И мы сейчас включим из Стамбула руководителя диаспоры крымских татар Стамбула. Мы будем говорить на крымско-татарском языке. После этого я переведу для студии суть нашего разговора. Хайырлы акшамlar Celal Bey. İyi akşamlar. Celal Bey, bugün bu mektup hakkında işittik. 42 teşkilat Kırım platformu Erdoğan'a mektup imzaladı. Kıskası Recep Erdoğan'dan ne bekliyorsunuz? Cumhurbaşkanımızdan beklediğimiz dernekler platformu olarak Kırım Tatarlarının Kırım'daki haklarının Putin'den konuşması karşılığında bir şeye kurban edilmemesi için biz diasporada güçlü teşkilatız diye kendimizi hatırlatmak için böyle bir şeye ihtiyaç olduk. Putin'den görüşecek Cumhurbaşkanımıza Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne desteğinin devamı niteliğinde şeylerdir, isteklerdir. Ve bu istekler karşısında da Tayyip Erdoğan'ın Putin karşısında geri adım atmayacağını bekliyoruz. Celal Bey, Ukrayna iktidarı bile Türkiye'den adımlar bekliyor. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan Cumhur Reis'in yardımıyla 2017 senesi iki meclis reisi muavini Ahtem Çiğgöz'den ve İlmi Umerov serbest bırakılgan idi. Sonra biz öğrendik bu böyle gerçekten aytsak bir pazarlık oldu. Çünkü Erdoğan'a Putin'e onun Rus ajanslarını verdi. Türkiye topraklarında Çeçen muhaliflerini öldürgen katillerini verdi. Şimdi her zaman da Türkiye tapıp olacak mı o kadarlık böyle pazarlık için Rus ajanslarını her zaman onların Kırım Tatarlarına değiştirmek için? Benim anladığım kadarıyla Putin'in Türkiye'ye ihtiyacı var. Ve Türk devletinin isteklerini de yabana atmayacaktır. Evet, Çeçenleri öldüren Ruslar hapiste yok ama Putin'in yani Rusya Federasyonu'nun batıya açılması için Türkiye topraklarına ve Türkiye karasularına ihtiyacı var. Onun için anlaşmalar daha insani şekilde geçecektir. Yani ticari anlaşmalar, insanlar, ülkeler arasındaki menfaatleri ön planda. Rusya Federasyonu'nun da Türkiye Cumhuriyeti'ne ihtiyacı var. Batıya gazını satması için, Türkiye'deki yatırımları için Türk devletine ihtiyacı var. Yani onun için de Tayyip Erdoğan'ın bundan sonra pazarlık şekilleri daha farklı olacaktır diye düşünüyorum ben. Çok sağ olun Celal Bey. Celal Ичтен, глава Ассоциации крымских татар города Стамбула, одной из организаций, которая включена в эту платформу диаспор. Первый вопрос был, что ждет диаспора от встречи Путина и Эрдогана. Это поддержка территориальной целостности Украины. Ответ. И чтобы вопрос крымских татар звучал очень сильно, и чтобы не было никаких уступок и в этом вопросе, в вопросе освобождения. На мой второй вопрос. Мы знаем, как освобождали Чийгоза и Умерова. Позже Эрдоган отдал двух российских ФСБшных агентов, убивших чеченских оппозиционеров на территории Турции, на что ответ был Джеляла Ичтена. В этот раз, скажем, мы ожидаем больше человечности в этот вопрос, вряд ли будут выдаваться новые убийцы, но насколько, вот говорит Джелал Ичтен, мы знаем, что Путин очень нуждается сейчас в Эрдогане и в Турции, нуждается в том числе в территориальных водах Турции. Есть некоторые, в том числе коммерческие соглашения, жесткие, в зависимости от которых Эрдоган может
может ставить те вещи, которые хочет получить преференции на территории Турции Эрдоган, поставить их в зависимость от решения вопроса крымских татар. Тобто будуть обговорювати на Да, зустрічі будуть через 2 обсуждати, да. тижні. Я би Валентина Гладких ще задіяла дуже коротко, він поки що не говорив. На вашу думку, активність Ердогана в цьому питанні – це що, завищення там ставок переговорних перед зустрічю з Путіним, чи все-таки врахування того, що в країні величезна кримсько-татарська діаспора, якщо можна це так назвати, така громада, і потрібно враховувати їхні інтереси? От як ви гадаєте? Ну, так і перше, і друге, і третє. І третє, і Тому що четверте. Туреччина також претендує на роль щонайменше регіонального лідера. З перспективою стати і глобальним лідером. Відповідно, хоче відігравати більш значущу роль в міжнародній політиці. Тому це абсолютно нормально, закономірно. Я не думаю, що кримсько-татарська діаспора настільки є електорально впливовою в Туреччині, що прямо через це він так переймався. Хоча це також важливо. Але ключовий момент все-таки це завищення ставок, безумовно, захист своїх, я не знаю, співгромадян, співродичів. Але головне це все-таки глобальний контекст, треба тут розуміти. І ключовий момент, от ви говорили про виступи в ООН, то треба сказати, що Зеленський, коли говорить про те, що час прокидатися, то він правильно говорить, він просто показує, що світ, сучасний світ, стає дедалі більш небезпечним і дедалі менш прогнозованим місцем. І ті люди, які відповідальні політики, вони повинні усвідомлювати, що ми або зараз повинні не ділити держави на сильні, впливові, авторитетні, неавторитетні, а виходити з примату міжнародного права, прав людини. А якщо ми будемо керуватися винятково політичними інтересами і зважати на сильних світу цього, так це може повторитися історія, яку я нещодавно згадував. Є така відома картина, називається «Плот Медузи». Це коли один відомий корабль зазнав трощі, і там вже 150 людей опинилися на плоту. І коли вони врятувалися, лишилося лише 15, бо решта стали жертвою насилля і, зокрема, і канібалізму. Тому якщо ми не хочемо опинитися на цьому плоту, ми, коли я кажу, це не Україна, я маю на увазі ми, як Homo sapiens, як людство, то нам треба рухатися в зворотньому напрямку і повертатися до того, що якщо якась держава надає комусь гарантії, то ці гарантії дотримуються. Бо якщо їх не будуть дотримуватися, то ніхто не буде погоджуватися на отримання гарантій. Це буде сприяти подальшій нуклеаризації світу, бажання держав мати ядерну зброю. Розуміємо, чим це може завершитися? Далі, якщо ми не можемо спиратися на міжнародне право, яке нам ніякі гарантії також не дає, так знову ж таки це означає, що будемо нарощувати власні збройні сили, військово-політичні союзи, буде наростати ескалація конфліктів, напруженість в світі. А якщо, знаєте, рушниця висить на стіні, то вона рано чи пізно вистрелить. І на сьогоднішній день, от після ситуації в Україні, всі помітили, що рушниця висить. Але просто дехто робить вигляд, що ця рушниця, вона тільки в Україну може вистрелити, до нас ця рушниця не дострелить. Дострелить. Тому на сьогоднішній день, я наголошую, це ключовий меседж, який пролунав в ООН від Зеленського, час прокидатися. Все. І коронакризу правильно згадав. Що або егоїстичні інтереси, або загальнолюдські інтереси. Якщо егоїстичні інтереси будуть домінувати, то так рано чи пізно просто залишаться лише ті, хто сильніше. А що робити тим, хто слабшим? Тому я чесно вам скажу, що Ердоган в даному посилі своєму якраз вже робить претензію на глобального лідера. Я кажу, як Ердоган, не як Туреччина. А Туреччина підтягнеться за цими амбіціями. Велике розчарування після таких завищених очікувань. Пані Таміло, про... Хотіла відреагувати на питання по домашньому завданню. Дійсно, ще перед Кримською платформою спільно із парламентом українським, з Офісом президента, Міністерством закордонних справ, іншими відомствами ми напрацювали пакет законопроєктів, які стосуються Кримської платформи. І звісно, що питання санкційного режиму і зміни, власне, до українського законодавства, воно є теж одним з питань пакету Кримської платформи. На жаль, на даний момент готового проєкту немає. Я, Валентина, знаю, що є робоча група, яка, власне, напрацьовує це питання. Інше питання – це законопроєкт щодо політв'язнів, який був сьогодні вже згаданий. Насправді він дійсно був напрацьований правозахисними організаціями та представництвом президента. Він фактично знаходиться на підписі президента для того, щоб відправити його до українського парламенту. І ми впевнені, що український парламент точно його підтримає. Що стосується президента Ердогана,
Ердогана. Дійсно, до нас звернулися з тим, щоб надати уточнений список політв'язнів, які знаходяться на території Криму та Російської Федерації. Цей перелік був переданий і Міністерством закордонних справ, і нами в Офіс президента на прохання адміністрації пана Ердогана. Відповідно, ми впевнені, що цей перелік буде фігурувати на зустрічі Путіна і Таїпа Ердогана у Росії. На зустрічі Зеленського і Ердогана Зеленський передав Ердогану перелік політв'язнів. Була зустріч під час Генасамблеї, на полях Генасамблеї. Окрім того, було окреме звернення з боку турецької сторони щодо того, щоб передати повний перелік всіх політв'язнів, які знаходяться в місцях позбавлення волі, як в Криму. В цей перелік? Скільки це осіб? Це повний перелік, це більше 120 осіб. Звичайно, що це кримські татари, українці, які утримуються як на території Криму, так і на території Російської Федерації. Тобто це всі списки, які були верифіковані правозахисними організаціями, коаліцією громадських організацій, звісно, що вивірені нашою структурою, Офісом уповноваженої і так далі. І це повний верифікований список. І чого ви очікуєте обміну? Як було вже так свого часу? Ми називаємо це не обміном, а взаємним звільненням, по-перше. Слід говорити, звісно, що ми просимо всіх наших партнерів, які і приєдналися до Кримської платформи, і в тому числі окремо Турецьку Республіку, допомогти з тим, щоб звільняти наших політв'язнів. Але ми розуміємо, що всіх одразу, на превеликий жаль, не звільнять, при тому, що колись ми говорили про так званий обмін, взагалі звільнення всіх на всіх, коли відбувалося ще в 2019 році, ми говорили про це. На жаль, зараз ми розуміємо, що з боку Російської Федерації такого бачення щодо звільнення всіх немає. Тому нам потрібно використовувати всі можливі інструменти для того, щоб звільняти наших політв'язнів. Пан Рефат мав зауваження про цьому. Таких моментів. По-перше, якщо хтось з Туреччини хоче знайти найвпливову діаспору, то він має розпочати з кримсько-татарської діаспори. Вона там найвпливова. Це я просто відмічаю і не більше. Друге, ми задоволені тими меседжами, які були в виступі президента України на Генеральній асамблеї, і ми їх вважаємо, це продовження того, що було на інавгураційному саміті. Згадайте виступ лідера кримсько-татарського народу про шакалів і левів, що леви мають прокинутися. І президент України дуже чітко, як на нашу думку, він відзначив завдання лідерів, які збираються на Генеральній асамблеї. Інша проблема, коли вони прокинуться, наскільки вони будуть такими послідовними. Оце вже я знову повертаюся. Це в тому числі і завдання Кримської платформи. Ми маємо знаходити такі пропозиції, щоб вони були ними прийнятні і вони впливали на Росію, щоб вона поверталася в межі міжнародного права. І останнє. Списки передані і Ердогану, і генеральному секретареві ООН. Ердогану вони передані, наскільки я знаю, ще з боку уповноваженої з питань прав людини Верховної Ради пани Денісової. Але проблема не лише в списках. І про це трошки говорив Іскандер. Якщо раніше ми говорили про звільнення, ми не говорили, а звільняли тих, які пов'язані з будь-якими статтями, але не з тими, які терористичні. Бо наші люди, кримські татари, подавляючи більшості, це вони є політв'язнями з Криму, з тих більше ніж 122 людей, вони більшості своєї частини, вони засуджені по цих терористичних статтях, по 13, 17, 20 років. Можливо, експерти мене поправлять. Я в Росії сучасній за часи Путіна не знаю жодної ситуації, коли засуджені за терористичною статтєю, так, сфабрикованою, незаконно засудженою, але щоб Путін звільнив таку людину. І тут треба нам всім готуватися до того, це дуже добре, що Ердоган, що працюємо, але треба знаходити інші форми тиску на Росію також, бо Путін ще до цього не звільняв тих, кого він вважає терористами. И я хочу добавить о том, что мы говорим не только о том, что происходит и что делать, а что может происходить, потому что здесь очень важно обратить внимание на то, что сказал Искандер Бариев о войне, объявленной Меджлису, потому что через несколько дней после задержания братьев Ахтемовых и
Наримана Джиляла ФСБ сделала заявление, что Меджлис главная проукраинская реваншистская сила в Крыму. То есть это прозвучало. На слова Аксенова тоже нужно обращать внимание, который уже назвал террористической организацией. И речь идет не только о 2500 людей, которые работали в местных Меджлисах. Вот я попрошу нашего коллегу Рому Спиридонова вспомнить дело вот 2015 года, конца 2015 года, когда он вынужден в 2016 году был покинуть. Как фабрикуется это дело? У тебя, по-моему, нашли инструкцию по созданию взрывчатки, да? И причем у тебя то ли в холодильнике, то ли на холодильнике. Вот расскажи, как конструируются эти дела нынешней российской оккупационной властью? Ну, это очень старая история, до 2015 года, которую я уже неоднократно рассказывал. Ну, напомню фабулу. По постановлению суда Киевского района города Симферополя ко мне пришли с обыском в качестве свидетеля по делу о терроризме Ленура Ислямова. Тогда уже телеканал АТР переехал в Киев. Связи мы фактически никаких личных не поддерживали на тот момент. Но тем не менее, их интересовало, вернее, даже их ничего не интересовало, они просто пришли с обыском. И нашли на холодильнике, на самом видном месте, на кухне, желтую папочку, в которой оказалась инструкция по взрывотехнике. Вот. И, собственно, потом был допрос. Причем большую часть допроса следователь разговаривал с адвокатом, у них были какие-то свои общие дела. Я их почти не интересовал, просто по фабуле какой-то они там прошлись по вопросам. И, собственно, и все. И я вышел, собственно, из ФСБ и через месяц приехал. Извини, что мы заставляем тебя периодически вспоминать эту ситуацию, но это как раз яркая иллюстрация того, что это Рома, журналист Черноморки в прошлом и телеканала АТР, двух каналов, которые были выдавлены из оккупационной властью, из Крыма. То есть речь идет не только о действующих журналистах или членах Меджлиса, а тех, кто просто как-то был связан в прошлом. И как, ну вот, если позволите, я добавлю, что это была схема, которая почти очень похожа, точнее, очень похожа сейчас история с Нариманом, только тогда режим, наверное, был не такой кровожадный, еще не распробовал вкуса крови и ограничились запугиванием. Но технология была такая же. То есть во время этого обыска следователь мне говорил о Сенцове, у которого нашли тоже какие-то там инструкции. В общем, проводил параллели. Ну, на тот момент, я так понимаю, меня просто намекали, что мне нужно как-то изменить свое отношение к жизни, свое поведение. Запрошення до переговорів таке собі. Я хотел, вот если мы будем говорить о возможном будущем, я не хочу никого пугать, но важно понимать, что делают российские власти по отношению к Крыму. 8-й год идет активная колонизация Крыма. То есть фактически Россия перебрасывает людские ресурсы, финансовые ресурсы с материка в Крым. Даже по официальным данным в городе Севастополе уже проживает более 600 тысяч человек. Подавляющее большинство приехавшие с материка. И, конечно же, для российских властей, которым обязательно необходимо подчинение на подконтрольных территориях, позиция крымских татар, она стояла костью поперек горла. Какое-то время с этим смирялись, отрабатывали определенные части населения, кого-то привлекали по террористическим статьям, о чем сказал Рифат Чубаров, так называемые дела Хизбут Тахрир, кого-то привлекали по экстремистским делам. Буквально в начале июня этого года секретарь Совбеза российского Патрушев приезжал в Севастополь, проводил расширенные совещания коллегии МВД, ФСБ, прокуратуры. Патрушев, как один из лидеров России, входящий в близкий круг Путина, открыто заявлял о том, что Украина создает лагеря диверсантов на админгранице, что в Крыму будут происходить теракты. И силовики взяли под козырек. Мы видим, что прошло несколько месяцев. Конечно, Патрушев это говорил, это была одна из пугалок в преддверии Крымской платформы. И здесь мы видим определенный символизм, что да, вот этот вот якобы взрыв на газопроводе произошел именно в день
открытия саммита. Причем отмечу, что первоначально это не квалифицировалось российскими статьями, как там диверсия или теракт. Изначально расследовали органы МВД умышленное повреждение имущества. То есть речь шла об этом. И только потом, когда они уже для себя сформировали определенную позицию, они решили, что да, надо привлекать Меджлис к ответственности за это участие, привлекать Наримана Джилялова, привлекать братьев Ахтемовых как активистов. Что будет дальше? Вот буквально вчера, по-моему, Георгий Мурадов, представитель Путина по Крыму, открыто заявил, что необходимо принуждать Украину к тому, чтобы она забыла о любых действиях, направленных на деоккупацию Крыма. Каким образом будет осуществляться это принуждение? Прежде всего, это будет давление на тех заложников, которые находятся на оккупированной территории. В основном, конечно же, это крымские татары. Почему именно крымские татары являются такой целью? Да потому что это наиболее значимая социальная группа в Крыму на момент оккупации, которая не приняла саму оккупацию, не приняла ее последствия и продолжала мирное сопротивление этим властям. Пускай это не были какие-то яркие акции, массовые акции, но мы видели, что проходили поднятия флагов, что люди не молчали, высказывались, за это они подвергались преследованию. И вот сейчас, когда прошел учредительный саммит Крымской платформы, Кремль, по сути, мстит Украине посредством вот этого давления репрессивного на людей, оставшихся в Крыму. И, как сказал абсолютно правильно Искандер Бариев, речь идет о сотнях и тысячах людей, которые в ближайшее время потенциально могут быть подвергнуты таким репрессиям. Да, Олександре, власне, да, хто будуть далі, хто наступні жертви можуть бути? Ще от Меджліс не випадково став головним об'єктом атаки окупаційної влади, тому що це об'єднана громада, яка може виходити на якісь протести, організовуватися і так далі. І Росія взагалі на всій своїй території зачищає будь-які осередки громадянського суспільства, особливо перед виборами. Вибори минули, все це продовжується. От хто може стати наступним об'єктом? І чи, можливо, татари будуть залишатися головними жертвами оцих репресій? Путін використовує незаконно ув'язнених людей за політичними мотивами з трьома цілями. Перше – це метод ведення війни, тому що територію треба утримувати в покорі і треба постійно зупиняти будь-яку неконтрольовану активність. Тому всі, хто займаються незалежною журналістикою, правозахисною роботою, гуманітарною роботою, мають ризик опинитися за ґратами. Зачистка політичного поля. Друга причина, і для чого Путіну потрібні незаконно утримувані люди, і я тут погоджуся з колегою, це спосіб тиску на Україну. Це шантаж. Ми часто бачимо, що в обмін на звільнення людей Російська Федерація висуває геополітичні вимоги. Наприклад, зараз активно дискутується питання відновлення води до Криму. І третя причина. Для чого Путіну потрібні незаконно утримувані люди? Це треба розуміти, живучи в російському контексті, величезну роль відіграє телевізор. От по цьому телевізору треба періодично показувати українських терористів, кримсько-татарських екстремістів, шпигунів, диверсантів. І, до речі, в цьому контексті я хотіла би згадати про Меджліс, бо тут ще це не звучало. Кілька років тому Міжнародний суд ООН, до якого звернулася Україна з позовами по двом конвенціям про протидію расовій дискримінації і фінансуванню тероризму, видав забезпечувальні заходи. Він зобов'язав Російську Федерацію відновити діяльність Меджлісу кримсько-татарського народу. Кілька років Російська Федерація це не виконує. Їй потрібно буде відповідати перед Міжнародним судом ООН, чому вона цього не робить. І от, можливо, також в цей спосіб Російська Федерація шукає, якщо не правові, то хоча б якісь пропагандистські причини такої бездіяльності. Я хочу добавить, для пропагандистских причин России нужны крымские татары. Россия преследует не только за то, что крымские татары делают или могут сделать, а за то, что они и не делают. Например, это фактическое бойкотирование выборов на всех уровнях. Я напомню, в украинское время
сложное для крымских татар, когда крымские татары хотели быть представлены в органы власти. Было более 2000 крымских татар в разных органах власти. В лучшее время для России они смогли найти 200, по-моему, около 200 в 2015 году. Я не знаю, что сейчас, на каком уровне. Понятно, что Меджлис периодически здесь, с континентально-материковой части Украины, призывают не участвовать. Люди не участвуют, и люди не хотят идти даже на уровень обычно сельсоветов, хотя там решаются многие вопросы. И вот здесь эта месть выглядит за то, что вы и не делаете, а не только за то, что делаете. Рифат Бей, вам есть что сказать по этому поводу? Треба просто уявляти собі ситуацію в окупації. У нас є компактні місця проживання, де подавляючій більшості живуть кримські-татари. Вони відбудувалися під час повернення. І там є місцеві органи самоврядування. І вони є за часи окупації. І якщо ці органи самоврядування не працюють, ви і в умовах окупації не можете, як людина, яка живе в конкретному селі, ви не можете вирішувати питання, які пов'язані з діяльністю цих окупаційних місцевих рад. І частина кримських татар, які є депутатами місцевих рад, вони якраз є членами цих таких окупаційних місцевих рад, бо вони живуть в цих селах і нічого іншого не можна придумати, щоб вони виживали. Це перше. По-друге, тут абсолютно правильно, кримські татари максимально бойкотують настільки, що це дуже помітно, і особливо це виявилося в цьому році, тут дуже багато факторів. І зрозуміло, що, давайте тут вже декілька разів говорилося, вони там перетворюють, Крим такий сучасний військовий плацдарм, форпост. І коли ви це перетворюєте, вам там не потрібні люди, які до вас не лояльні. Кримські татари, етнічні українці, які не приймають окупацію, вони є нелояльними до тих, хто будує там військовий форпост. І тому вони все будуть робити для того, щоб вичавити, видавити всіх з Кримського півострову. І оці останні обшуки, і затримання, і репресії, які розпочалися на хибному такому звинуваченні терористичних таких акціях, це є одним із цих завдань, це вичавлення кримських татар зі своєї рідної землі. Я прошу прощения, просят наши эксперты слова уже давно, я вижу, а кроме того, мы обязаны просто вспомнить в нашем эфире о детях. В 2017 году появился такой термин «Крымская сотня», по аналогии с Майданом, когда первая сотня детей осталась без отцов, фактически, которых посадили в тюрьму. Вот сейчас уже их 2 сотни, фактически 2 сотни, 197 детей с арестом Наримана Джилала и братьев Ахтемовых, еще 7 детей остались без отцов. Но перед тем, как мы начнем говорить на эту тему, Валентина Самар и Ескендер Бари, вы просили слова. А я б хотіла повернутися, щоб той час, який у нас залишився, якщо це можливо, ми присвятили дійсно, що треба робити. І, як на мій погляд, потрібно просто провести ревізію всього того, що робилося досі, визнати абсолютно неефективні речі. Прекрасно, що є багато заяв. А що далі? А яким чином дійсно примусити Росію дотримуватися норм міжнародного права? Яким чином визволяти наших політичних бранців? Яким чином деокуповувати Крим? Це найважливіші питання, якими ми повинні задатися на сьогоднішній день. Ми повинні зрозуміти, чесно сказати людям, не буде там верховенства права на деокупованій території, доки вона не буде звільнена. І всі повинні розуміти, що там територія безправ'я, що там територія, де людина будь-яка, Тетяна спитала, хто може бути наступним? Та будь-хто. Навіть якщо ця людина не належить уже до групи ризику, там до групи нелояльних, вона все одно може для того, щоб сіяти страх для тих, хто оточує цю людину, і показувати по телевізору якихось умовних там диверсантів чи терористів, будь-хто може опинитися в цій ситуації, тому що навіть російські закони не працюють на території Криму. Що робити? Яким чином змусити Росію рахуватися з міжнародним правом і звільняти людей, і звільняти території? Я пропустила питання про санкції, я до нього повернуся, якщо можна, дуже коротко. Напередодні Кримської платформи і після того ми спілкувалися дуже багато з міжнародними експертами, з представниками посольств, з представниками Державного департаменту. І від України чекають першого кроку. Давайте ревізувати санкційну політику, давайте синхронізувати санкційну політику, давайте подивимося, яким чином зробити санкції стосовно Криму, так звані кримські санкції, розумними. Де те найслабкіше місце Російської Федерації, де її там голка, що називається, в якому
якому вона яйці, на якому дереві вона лежить, для того, щоб можна було впливати. Це мається на увазі не тільки території Криму, а Росія взагалом. Україна має сформулювати, переглянути свої економічні відносини з Росією для того, щоб ставити питання якісь серйозні. Да. Україна має переглянути свою економічну політику стосовно окупованих територій, бути чесною, відповідальною перед своїми партнерами для того, щоб дійсно питання ні про ільменіт із Житомирщини, ні про якісь іншу сировину до Криму або експорт товарів із Криму в Україну, щоб він більше не стояв. Ми маємо бути чесними і відповідальними. Це по-перше. По-друге, санкційна політика має бути переглянута українська і має бути скоординована із нашими західними партнерами. Не тільки заявами. Ми підтримуємо раз там двічі на рік підтримуємо продовження санкцій Європейського Союзу. Та давайте вже проведемо ревізію, а що з нього працює, що не працює, і покажемо насправді. Це називається оцінка ефективності санкцій. На сьогоднішній день жодний уряд в жодній країні цього не веде, але всі кажуть, якщо український уряд це буде робити, ми будемо прислухатися. Давайте нам ідеї, то давайте над ними попрацюємо. Яким чином змусити Росію чути і відчувати цей тиск? Дякую. Цікаве питання. От що взагалі працює? Да? От що працює з цього всього? Людмила, Таміла? Питання, що робити далі, це найголовніше, що ми можемо реалізувати в своїй країні і потім просити допомогу наших міжнародних партнерів. Що би я тут почав? По-перше, всім нам зрозуміло, що Російська Федерація нехтує повністю міжнародним правом. Вони прийняли так зване у себе законодавство таке, що першочергово вони визнають свої так звані закони. Це перша позиція. Друге, що вони ігнорують всі заяви і потужних організацій, як ОБСЄ, ООН, системно вони бойкотують це і не реагують взагалі. Що від нас? Ми хочемо допомоги від міжнародних партнерів, тому що у них є дійсно дієві механізми впливу на країну-агресора, але вони чекають від нас елементарних позицій, які ми котрий рік вже не реалізовуємо. Тут я хочу звернутися до провладної команди, дійсно, тому що, наприклад, дуже часто зараз згадується питання Криму в вищому такому ешелоні, і це дуже добре. Але це питання не доводиться до логічного кінця. От, наприклад, стратегія деокупації Криму. Вона прийнята в рамках РНБО, є указ президента, є доручення Кабінету міністрів в трьохмісячний термін опрацювати план заходів. Але 6 місяців просрочки цього рішення ми маємо. Якщо ми питання Криму ставимо найголовнішим, а воно є найголовнішим, тому що саме агресія Російської Федерації почалася з Кримського півострова, і вони штучно створили військові дії на Донбасі, щоб відволікати увагу міжнародного суспільства. Тому тут варто казати про Крим в першу чергу. По-друге, що у нас дійсно перше місце по торговельним відносинам. У нас ільменіт, у нас сировина. От ми в 2019 році спільно з СБУ закрили сировину для 2 заводів Бромного та Содового. Це рапа, це сировина у вигляді рапи, це вода Сівашу, яка перекачується з середнього Сівашу на західний Сіваш, а потім вони підбирають своїми насосами Бромний содовий завод. От у мене питання, якщо ми закрили в 2019 році, якщо 40 сантиметрів цієї рапи буде, кримські насоси не можуть взяти. Вона за цей час, до 2021 року, може повністю іспаритися, а заводи працюють. Тобто я маю чітке бачення того, що насоси працюють і перекачують цю сировину. Працюють завод «Титан». Далі у нас є ешелони, які спрямовуються на кордон з Російською Федерацією. Далі ми можемо впливати на такі торговельні мережі, як національні, так і міжнародні, які незаконно працюють на території Криму. Це ми можемо зробити самі, а потім звернутися до партнерів і сказати, ми все зробили, будь ласка, допоможіть для відновлення міжнародного порядку. А що, от, крім економічної ізоляції, ми можемо запропонувати, в якій ми теж постраждаємо? Тому що я не люблю дуже популізму. І коли ми говоримо про економічну ізоляцію, яка, безперечно, потрібно зменшувати залежність української економіки від країни-агресора, але давайте згадаємо, що ми і ядерне паливо сьогодні отримуємо з Російської Федерації, а це 50% електроенергії в нашій державі. Росія не визнає міжнародне право. Це ми вже всі повторили тут багато разів. І навіть вчить своїх дипломатів, що не треба слухатись міжнародного права, воно написано для маленьких і слабких,
щоб в них була ілюзія, що їх хтось може захистити. Це так мене вчили в МГІМО, коли я вчилася. І те ж саме вони розповідають усім, в тому числі на міжнародному рівні. Росія поважає виключно силу. І тут, вибачте, просто сказавши, що ми санкціями вирішимо проблему, не вирішимо. 8 років санкційного режиму, який повинен бути продовжений, але він не призводить до деокупації Криму і Донбасу. Я більше скажу, міжнародні конфлікти не вирішуються за рік, за 2 чи за 3. Проблема Придністров'я є досі невирішеною проблемою конфлікту всередині Європи. Тому виключно об'єднанням зусиль безпекових блоків в першу чергу і міжнародної спільноти, і усіх можливих держав світу навколо цієї проблеми, її можна хоч в якійсь перспективі вирішити і поставити Російську Федерацію на місце. Сьогодні відбувається насправді така передислокація сил в міжнародній геополітиці. З'являються нові безпекові блоки. Окрім НАТО, додається ще один безпековий блок, який включає в себе Сполучені Штати, Великобританію, Австралію і Нову Зеландію. Туреччина починає займати набагато більш серйозне місце і хоче відігравати набагато більшу роль в цій міжнародній геополітиці. Тому саме з цими партнерами Україна повинна об'єднуватись, і я вважаю, що Кримська платформа може стати тим майданчиком, на якому можна про такі форми об'єднання спілкуватися, щоб по кінцевому рахунку покінчити з цим свавіллям, яке відбувається сьогодні в Росії. А ще, замість того, щоб говорити про невиконані домашні завдання у нас в державі, давайте говорити про те, а що Росія робить з власним народом, і доносити до росіян, що вони можуть зробити для того, щоб побороти путінський режим зсередини. І щоб жили росіяни краще, і тоді, повірте мені, набагато швидше настане мир і в Україні, и стабилизуется ситуация в Европе. Искандер Бариев очень просил слова. Я прошу прощения. Давайте дадим закончить Искандеру. Как-то очень быстро проскочили вообще выступления или заявления президента Турецкой Республики Реджепа Тайипа Эрдогана. Я бы хотел обратиться или обозначить следующие тезисы. С одной стороны, мы вечно рассуждаем с позиции своей. Вот мы обратимся к президенту Турецкой Республики, и, конечно, это очень важно и очень правильно, потому что действительно здесь еще есть и моральная сторона для президента Турецкой Республики, потому что сегодня речь идет о посадовой особе, то есть о должностном лице Меджлиса крымско-татарского народа. И, конечно же, для Эрдогана с моральной стороны обязательно важно поднять этот вопрос. С другой стороны, мы не смотрим, насколько это выгодно, возможно, Российской Федерации. Ведь на самом деле, допустим, вот эти аресты, вот эти действия перед встречей на высоком уровне, и какая цена будет обмена. Потому что ведь турецкие и российские интересы соприкасаются и в Ливии, и в Сирии, и на Южном Кавказе. И в том числе усилится военное сотрудничество между Турецкой Республикой и Украиной. И как раз что будет взамен? Какую же выторговает Российская Федерация, скажем, цену за то, чтобы были освобождены наши соотечественники? Поэтому мы же понимаем, что это террористическое государство, которое берет заложники и пытается обменивать. Но вот тут как раз-таки и стоит вопрос о том, мы увидим этот результат. И, конечно же, нашим близким, нашим родственникам, политузникам очень важно, когда же освободят или обменяют их близких. Ну и, опять же, говоря уже о персональных санкциях. Вот здесь было много сказано о санкционной политике в целом, и это важно. И санкции все равно работают. И все равно мы сейчас получаем информацию о том, что уже в Российской Федерации на социально значимые продукты фиксируется цена и так далее. И это уже ручной режим включения в этот процесс, он ведет к дальнейшим негативным процессам. Но здесь, к сожалению, за все эти 7,5 лет так и нет
персональных санкций за нарушение прав человека. Если мы говорим о 95 людях, они как раз-таки за нарушение суверенитета, санкций Европейского Союза. Если мы говорим о санкциях Великобритании, то опять же за нарушение целостности Украины, санкции США и так далее. Поэтому вот здесь, вот в этой области нам очень важно работать, потому что на сегодняшний день, когда работаем мы и с прокуратурой, и с национальной полицией и так далее, по сегодняшний день только в активную фазу входят расследования тех убийств или выкраден, которые совершались в 2014-2015 годах. И вот в этом плане мы должны показать и дать посыл, потому что когда мы передаем списки странам, у которых есть законоаналоги Магнитского, они в первую очередь говорят, а какая реакция Украины, официальной Украины на эти фамилии, на эти лица. Вот поэтому вот здесь мы должны понимать, насколько важны эти процессы внутри. І Таміла, будь ласка. Так. Дуже дякую. Насправді багато говорилось про домашнє завдання України. Власне, 2 роки, як мені здається, домашні завдання України активно виконуються. Да? І те, чого не було стратегічного, воно нарешті почало прийматися. Згадувалась сьогодні стратегія деокупації Криму. Дійсно затягнули з прийняттям плану заходів. Це питання до... Але, власне, Ріфат Ага, от я це хочу сказати, да? Що, да, є бюрократичні певні процедури, але минулого тижня був засідання урядового комітету. Зараз план має виноситись на засідання Кабінету міністрів, і, власне, в якому є ряд заходів, в тому числі питання санкційної політики, да, яке курує, власне, Міністерство закордонних справ України. Однозначно, я повністю погоджуюсь і з Ескендер Ага, да, і з Валентиною про те, що питання санкційної політики, да, потрібно нарешті міняти. Той закон, який був прийнятий у 2014 році, він абсолютно є непрацюючим. Ми це розуміємо прекрасно. Власне, ми хотіли зробити так, щоб ще до Кримської платформи напрацювати принаймні драфт перший проекту закону. На жаль, не встигли, але питання санкційної політики, да, це одне з ключових питань, яким буде опікуватись, власне, Кримська платформа. І хочу підтримати тезу, яку сказав Ріфат Чубаров, про те, що, власне, Кримська платформа не має заміняти всі існуючі механізми, які є Організації Об'єднаних Націй, Ради Європи і так далі, і так далі. Да. Звісно, що Кримська платформа має підсилити, в тому числі, ті механізми, які вже існують, і всередині країни, і з нашими міжнародними партнерами це ефективно використовувати. Це має бути дійсно переговорний, координуючий механізм, але не заміняти собою. Ну, власне, тому пані що це Валентина сказала, що абсолютно не саміт є неправильним. однодумців, скоріше. Так. І Олександра теж хотіла додати. Прозвучало, як на мене, дуже правильна річ, бо, виходячи з психології російського керівництва, дійсно, Кремль розуміє тільки силу. А будь-які способи піти на цивілізований діалог розглядає як слабкість, на жаль. Це треба розуміти, і з цього треба виходити. Але сила – це в тому числі проактивна, послідовна стратегія, яка наполегливо реалізується. І тут я хотіла би провести приклад, що можна робити якраз на темі, яка прозвучала, але ще поки не розгорнулася, на дітях політичних в'язнів, права яких теж порушуються. Тому що вони в цій ситуації, в ситуації окупації, переслідування їх батьків стають подвійними жертвами. З одного боку, вони позбавлені можливості спілкуватися із своїми батьками через те, що вони незаконно ув'язнені, а з іншого, часто, як ми бачимо, їхні права спеціально порушуються, щоб завдати ще більше тиску і болю їхнім батькам. І в цій ситуації, якщо проаналізувати, то у колег, які працюють в окупованому Криму, не вистачає просто сил і потужності закрити всі потреби і вивести цю проблему не тільки з гуманітарної, а в правову площину. Що я маю на увазі? Є ціла низка стандартів міжнародних і на рівні російського законодавства, як потрібно поводитися під час обшуків, якщо в сім'ї є дитина. Обов'язки, які накладаються на Російську Федерацію як члена Ради Європи, забезпечувати можливість дитини відвідувати свого ув'язненого батька. Та в тому числі заборона перевозити людей на величезні відстані, а зобов'язання розташовувати ув'язнених батьків поближче до місця перебування родини. І купа такого всього іншого. Ми ще по жодній цій справі, по цій 197 дітей, не подали
правових документів. Тобто ми можемо якимись міжнародними інструментами, можемо задіювати міжнародні інструменти Ми для захисту маємо цих задіювати дітей? міжнародні А інструменти. що це за інструменти? Де? Куди ми Це можемо комітет звертатись? ООН по захисту прав дітей. Це підняття питань в Європейському суді з прав людини, винесення їх на розгляд Комітету міністрів Ради Європи, який ухвалив відповідну рекомендацію до всіх членів країн Ради Європи, як вони мають поводитися під час процесів цієї кримінальної юстиції, забезпечувати права дітей ув'язнених. Є багато міжнародних механізмів, які ми навіть не пробували використати. Тому я кажу, що сила, вона не тільки в якихось таких речах, голосних заявах і санкціях, вона ще в дуже наполегливій, проактивній роботі, яка стосується виробленої стратегії, як ми працюємо для захисту дітей політичних в'язнів, для захисту їхніх батьків і для багатьох інших питань, на які розкладається ця ситуація. Александр, спасибо. Вы как раз очень помогли перейти вот к той части, которую мы планировали здесь уже на этом ток-шоу «Купор». 197 детей на сегодняшний день остались без отцов. И нужно понимать, что кроме их защиты их прав, есть просто такая банальная ситуация, они остались без кормильцев. Нужно понимать, большинство людей преследуются по теме Хизбут Тахрир. Это достаточно религиозные семьи, где единственными кормильцами были отцы. И вот чтобы собрать даже такую помощь, как там, например, по 1000 гривен каждому ребенку, нужно ежемесячно собрать сумму в 200 тысяч гривен. Сразу после последних арестов украинская организация «Крымская родина» и Меджлис крымско-татарского народа инициировали сбор средств. Я знаю, вот на вчерашний день это было около 70 тысяч гривен. И 120 тысяч, да? К сожалению, это даже не 200, не по 1000 гривен на каждого ребенка. И я не уверен, что каждый месяц удастся так делать. И если мы говорим, что ООН, Крымская платформа не должна подменять ООН, должен ли Facebook подменять собой государство? Вот тут вопрос к Тамиле. Есть ли какой-то государственный механизм поддержки этих детей, этих семей? Ну, власне, родин є. Дійсно, ще кілька років тому була прийнята постанова Кабінету міністрів України, яким запровадився механізм допомоги щорічної для таких родин. Він зараз існує, працює комісія при Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Щомісяця вона засідає. Всі люди, родини, які подають заявки на державу на цю допомогу, отримують 100 тисяч гривень. Достатньо швидка. Так, звичайно. Звичайно, щорічна, я ж кажу, щорічна допомога. І кожного року вони можуть звертатися за такою допомогою. Семьи разные, да? Эта помощь предоставляется семьям, и семья может быть политзаключенного, где один ребенок, а семья может быть, мы знаем, где 8 детей, да? Нет? Треба бути дуже точними. Це Це на правовий захист цих людей. Бо у нас правовий всіх та людей соціальний захист навмисно кидають віддалені райони самої Росії. Ви уявляєте собі, коли у вас сидять рідні в тюрмах там Башкортостану, чи я не знаю, Челябинській чи Тюменській області, там має адвокат поїхати, це витрати адвоката, мають хоча б раз на рік рідні поїхати. Тобто це суттєва підтримка. Але ще раз хочу сказати, це на підтримку для того, щоб захистити тих людей, які сидять. І тут слід ще уточнити. Окремо на дітей допомоги дійсно немає, але дуже важливо сказати, що зараз йдуть зміни до постанов, які регулюють, власне, таку допомогу для того, щоб в тому числі, окрім цієї соціальної допомоги, фактично, бо вона називається Ріфата правова допомога, ми її розглядаємо все ж таки як соціальну на родину. Власне, зробити так, щоб правову допомогу отримували ці родини і, власне, політв'язні для оплати роботи адвокатів. Такі зміни вже є в Кабінеті міністрів, зараз ми чекаємо вже остаточного рішення щодо таких змін. Николай, я хочу подключить вас к этой беседе, потому что вот Тамила Ташева, заместитель постоянного представителя президента, говорит, что это сумма правовой помощи 100 тысяч. Сколько стоит адвокат в Крыму? Вы курировали крымских адвокатов по разным вопросам. И когда были моряки украинские арестованы, вы знаете весь, простите, я использую слово рынок этот, да, в любом случае рынок. Это расходы адвокатские. Какова сумма на один кейс необходима или на одного политического заключенного? Чтобы было понимание, конечно, большое спасибо, что хоть какие-то деньги выделяются, да, но в России, как и в других странах, есть определенный рынок, определенная стоимость услуг адвокатов. Это только адвокаты по назначению предоставляются за счет российских налогоплательщиков, и мы про некоторых из них знаем, мы сегодня говорили. Участвующих при пытках. Участвующие при пытках, да. В среднем это где-то $1000 в месяц
для того, чтобы адвокат мог нормальным образом вести свою работу, участвовать в следственных действиях, посещать подзащитного в СИЗО, а к этому еще добавьте необходимость составления продуктовых и вещевых передач, которые надо передавать в СИЗО. Одно дело, человек находится, допустим, в Крыму и следственные действия в Крыму. А если его вывозят, это расходы на перевозки и так далее, и так далее. То есть затраты, уровень затрат в разы, на порядок, наверное, может быть и еще больше, чем те возможности, которые на текущий момент готово представлять государство, к сожалению. Грубо кажучи, українська держава може профінансувати 4 місяці тільки роботи адвоката для політв'язня. А це вже не кажучи про продукти, речі і так далі. І тут слід ще теж нагадати, ти мені розповідав про дітей, що на території Кримського півострова збирати кошти, там навіть серед своїх реєструєш картку для збору коштів на дітей, і цю картку одразу блокують. Тобто є проблеми без пояснення причин. Тобто є проблеми навіть з таким стихійною поміччю для цих сімей. Так, Олександра хотіла додати щось. Хотіла сказати, що 197 дітей – це, звичайно, дуже багато, але це це дуже мало для державного бюджету України. І ми на постійному контакті з активістами кримського дитинства, які намагаються цих дітей підтримувати. І це не тільки гуманітарна робота, якась матеріальна підтримка, це психологічна робота. Вибачте, вони втратили можливість побачити своїх батьків, і обшуки проходили таким чином, що їм казали, тебе мама говорить, що папа вернеться, ми твоєго папу забираємо в тюрму, і більше ти ніколи в житті його не увидиш. Це питання якоїсь соціалізації, щоб дитина не відчувала, що вона одна. Я не розумію, коли Туреччина приймає цих дітей на такі відпочинки, чому це не може виконати цю роль спеціальна державна програма. Мені здається, що над цим треба теж працювати і треба думати, тому що люди, які це закривають в Криму, вони виснажені. Я коли останній раз з ними говорила, вони сказали таку фразу «Ми усталі від своєї усталості». У них є також свої сім'ї, свої діти, і вони зараз роздають самих себе повністю. Це не може так тривати довго на ентузиазме без державной підтримки. И, к сожалению, мы будем уже завершать наш эфир. Сейчас мы дадим каждому из участников и экспертов слово. Я просто воспользуюсь этим эфиром и скажу, что на странице Рифата Чубарова легко найти его в Фейсбуке. Вы найдете все реквизиты, координаты, по которым можно помочь детям. И прежде всего это можно делать и необходимо делать на материковой Украине, потому что, как сказала Татьяна, в Крыму в последнее время невозможно это собирать даже на карточке. И крымские татары возвращаются с таким старым советским методом, когда собирали семьи диссидентов просто из рук в руки. І на сам кінець у нас для всіх наших гостей і експертів є спільне питання, і ми хотіли б дуже стислу 30-40 секунд відповідь на нього. І сформулювали ми його з Османом таким чином. Кримська платформа дала всім Криму, кримським татарам, Україні велику надію. Валентина, щоб не було великих очікувань. Як зробити так, щоб велика надія не трансформувалася в велике розчарування? Що має зробити кожен і що має зробити держава, наші міжнародні партнери для цього, для того, щоб Кримська платформа не перетворилася з великої надії в велике розчарування. І я б, мабуть, з експертного кола і розпочала. Валентина, хочемо, але не можемо зробити. І від того треба відштовхуватися. Якщо подивитися на останні кроки, які зробили буквально за останні 2 роки, то динаміка позитивна. Пункт перший. Скасування цієї спеціальної зони з Кримом. Нарешті, помітили, що там щось не зовсім з нею все було гаразд. Далі, схвалення закону про корінні народи Криму. Також дали додаткові карти Україні для того, щоб на міжнародних майданчиках це питання підіймати. Створення Кримської платформи. Ці публічні всі заяви, постанова Верховної Ради України. І всі говорять, це не дієво. У мене тоді просте питання. Окей, це не дієво, якої є альтернатива? І відповідь дуже проста. Краще з цими законами, краще з цією платформою, краще з цими заявами, ніж без цієї платформи, без цих законів і без цих кроків. І от треба виходити з реального, а не з бажаного. А будувати ці фантастичні фантасмагорії, що там прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті і безплатно покажуть кіно, ні, не прилетить. Це дуже довга, дуже складна і дуже болісна дорога. І нам ще попереду, якщо хтось вже втомився, то я собі не уявляю, як вони втомляться далі. Тимур Пестрюга, руководитель Ассоциации саперов Украины.
Так, ми багато сьогодні говорили, що треба робити, і мені здалося, що все ж таки якось ми упустили момент стосовно інформаційної протидії. І почнемо з того, що повернемось до того, що ми розпочали, так, що навіть в цих фейкових звинуваченнях ми можемо навіть так поверхносно проаналізувати, знайти помилки. І ці помилки ми маємо використовувати в нашій інформаційній протидії, тому що не знаю чому, можливо, це фахова якась ситуація, але Російська Федерація дуже багато допускає помилок навіть своїх фейкових. І ми маємо використовувати це як інформаційна протидія. Вплоть до того, що навіть у цих правозахисних зверненнях ми маємо підкладати звичайний експертний аналіз таких випадків, як було з підривом газопроводу. Тому що науку не обманеш. І якщо ми будемо давати фахову оцінку, незалежно, світ буде бачити ці всі фейкові протидії проти нашої держави і громадян. Скандер Берієв, представник Меджлісу. Следующий шаг, который после саммита, это, конечно же, созыв, пусть будет называться так, условно, парламентская ассамблея Крымской платформы, то есть на уровне депутатов тех стран-участниц Крымской платформы. Но для этого нужно, чтобы сделали посылы сами депутаты Верховной Рады Украины. Поэтому, когда мы инициировали кампанию «Депутаты, да поможи бранцам Кремля», это говорит о том, что народный депутат должен не только участвовать и принимать в законотворчестве и принимать нужные законы, о которых не хочу я повторяться, но в том числе проявить свою позицию, человеческую позицию, взять хотя бы под шефство одного или двух или нескольких политвязнев. В принципе, у нас есть уже такие примеры, и поэтому давайте начинать с этого, и таким образом мы будем давать посыл для депутатов других национальных парламентов. І Валентина Самар, кримська журналістка. Центр журналістських розслідувань. Дякую. Я погоджую, що треба все краще робити, але я б ще додала, що треба швидше. Інколи складається враження, що ми йдемо вже нарешті в правильному напрямку, але ми робимо один крок, потім довго дуже чекаємо, а інколи робимо ще й крок назад, і потім заново починаємо долати ці кроки. Тому краще, мається на увазі фаховіше. Я б хотіла закликати перш за все до солідарності. Мабуть, жодної людини в публічній політиці в Україні не знайдеться, яка б сказала, що вона проти деокупації Криму. Принаймні, більшість із тих, хто належить до публічної політики, і є українцями і в політиці, і в житті. Але справа в тім, що інколи ця тема також, на жаль, використовується політиками для заробляння своїх балів на протистоянні. А от ми краще робили, а ви гірше робите. Давайте робити це разом. І тоді, мені здається, і фахово. І тоді побільше експертизи з будь-якого питання, і тоді ми чітко будемо знати, як це робити, а не тільки в якому напрямку йти. Отже, солідарність, фаховість і темп. Наш колега, журналист Роман Спиридонов. Я не знаю, что нам делать в общем смысле этого слова. Я знаю, что нам делать в узком смысле слова, в смысле журналистам и, в частности, телеканалу ТР. Наш лозунг – это телеканал, который дает надежду на возвращение Крыма. И вот своей работой, в том числе и рассказывая о том, как мы, имея в виду наше государство и мир, борется за деоккупацию Крыма, и будем дарить эту надежду. Спасибо, Роман. Наші гості Олександр Матвійчук, правозахисник. 23 серпня відбувся установчий саміт Кримської платформи. Зараз йде тест на суб'єктність, і ми всі маємо включитися і на різних вимірах допомогти цей тест пройти. Кримська платформа має діяти як суб'єкт і тим самим посилювати ту роботу по захисту прав людини, зокрема, яка ведеться моїми колегами-правозахисниками. Микола Полозов, адвокат. Ну, прежде всего, я считаю, что и украинскому обществу, и властям нужно все-таки каким-то образом собраться и принять и необходимые законы, в том числе закон о статусе политзаключенного, и, в принципе, подготовиться к тому, что то, что происходит сейчас в Крыму, может быть началом гораздо большей волны репрессий, и речь может идти не о 200 детях, а о гораздо большем количестве. Вот надо думать об этом, готовиться и к худшему, и надеяться на лучшее. Спасибо. Тамила Ташева, заместитель постоянного представителя президента України в Криму. Так, дякую. Сьогодні насправді ці фрази прозвучали. Важлива солідарність і спільна робота.
Да, це дуже важливо, тому що не треба розраховувати, що держава одна буде реалізовувати такий інструмент, як Кримська платформа. Да? Кримська платформа і її офіс є майданчиком для кооперації. Власне, вчора в нас проходила зустріч експертної мережі Кримської платформи, де ми, як офіс Кримської платформи, презентували ряд проєктів, які ми будемо реалізовувати протягом наступного року і в подальшому. Да? Іскандер Ага був на цій зустрічі. І, власне, пропонуємо, щоб Олеся приходила, да, і говорила про ці програми, які потрібні щодо дітей. Тому немає одного офісу, який би реалізував абсолютно все. Тут потрібна координація зусиль з усіх сторін – громадянського суспільства, журналістів, Меджлісу кримськотатарського народу, народних депутатів України. Да? І, власне, це інтерес Кримської платформи, да? Що це координуючий механізм абсолютно всіх різних елементів, як парламентарів, представників держави, наших міжнародних партнерів, так і, звісно, що громадянського суспільства. І Зидана, будь ласка. Я вважаю, що нам треба переходити до практичних дій, такі, наприклад, як ми заявляємо, що ми не визнаємо вибори в так звану вже Госдуму Російської Федерації. Я вважаю, що нам треба розірвати дипломатичні відносини з Російською Федерацією і тим самим показати, що ми проти того, що відбувається зараз в Криму, ми проти того, що проведені вибори на нашій території з нашими громадянами. Я вважаю, що нам треба розірвати економічні відносини з Російською Федерацією. Що додатково хочу прокоментувати пані Людмилу щодо постачання сировини для атомних електростанцій. Я вважаю, що тут треба суспільству довести, яка ціна цієї сировини, може вона занадто висока. І у нас є міжнародні партнери, з якими можна сідати і розмовляти, знаходити альтернативу. Передачі, тому що... Дать слово Людмиле, вот коротко, очень, 10 секунд. Валентин, ні, у мене коментар. 10 секунд, буквально, не більше. 10 секунд, так, для оптимізму. От тут втомився, да? А коли Джемільов, коли Чубаров сиділи в Середній Азії, без будь-яких перспектив взагалі повернутися в Крим, коли не було Ні, я маю на увазі, що люди, які сиділи, ну не сиділи, а перебували на тих територіях далеко від Криму, в межах радянського режиму, не було взагалі реалістичності і віри в те, що колись повернуться в Крим. Тим не менше повернулися. Тобто є речі, які видаються сьогодні нереальними, неможливими, але зрештою... Тільки Мустафа Джемілєв, Біла Бивістер, народна депутатка України з фракції «Слуга народу». Що ми повинні робити? Працювати. Засучити рукава і працювати. Не популізмом і не нездійсненними обіцянками власному суспільству, а в першу чергу дієвими кроками, коли кожен і народний депутат, і чиновник в міжнародних своїх подорожах, і кожен українець, який спілкується на будь-якому рівні, буде амбасадором деокупації Криму і Донбасу. Коли кожен з нас буде нести цю ідею не тільки президент України в Організації Об'єднаних Націй, а на всіх рівнях. І тоді разом з урядом, разом з представництвом в Криму президента, разом з Кримською платформою ми зможемо дійсно об'єднати той консенсус, в першу чергу всередині країни, а потім і назовні, щоб зробити все для того, аби припинити свавілля Росії і переконати світ в тому, що інакше оцього тигра московського не переможеш. ФСБшну гідру тільки так можна перемагати. Спасибо. Председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров, я вас попрошу не только на украинском языке подытожить, но и найти слова на крымско-татарском языке, чтобы это было понятно и диаспоре, которая говорит только на крымско-татарском, и людям в Криму. Мені здається, я впевнений в цьому, ми не можемо і не маємо звинувачувати своїх міжнародних партнерів в тому, що вони не здійснюють ті дії, які би ми очікували би і які би де окупували би наші території, зокрема Крим. Але ми маємо право бути більш вимогливими задля того, щоб наші міжнародні партнери, як уряди країн, так і міжнародні організації, виконували би ті зобов'язання, які вони взяли на себе в межах широкого кола міжнародних договорів, в межах інших домовленостей. Про це сьогодні дуже багато говорилося. І особливо міжнародні організації, зокрема ОБСЄ, Рада Європи, виконували би свої статутні повноваження.
повноваження. А тут ми знаємо одне, і про це тут говорили шановні експерти. Ми не зможемо бути вимогливими, якщо самі не об'єднаємося і самі не будемо виконувати ті завдання, про які також тут сьогодні йшлася мова. Ніхто не говорить про те, щоб одразу і все сразу. Але крок за кроком ми маємо показати приклад всьому світові, як агресора треба разом ставити на місце. І ви просили кримсько-татарською мовою. Şimdi biz bunda bugün tek sonki bu tentürler ve siyasi mahpuslar için konuşmadık. Elbette Nariman Celal, Hasan ve Aziz Ahtemevler bizim için çok böyle layık, hürmetli, değerli insanlarımız ama biz birbirini ayırmayız. Orada hem azı 122'den ziyade mahpuslarımız var ve onların hepsinin korantaları var, balları var, ana babaları ve birinciden orada bütün milletimiz, Kırım Tatar milletimiz bu Rus işgalcilerin kontrolünde ve kollarında ve o sebepten bütün yapkanlarımız işte Kırım'ı ne kadar tez olsa da Rus işgalcilerden azat etmesi ve Kırım'da kanun, Kırım'da adalet ve Kırım'da muhabbetlik olganını tiklemesi ve inşallah bu yoldan bizler hiçbir vakit uzaklaşmak ve bunun sonuna tezce yeterek ve hepimiz gelecek senelerde Kırım'da, Bakçısaray'da, Cankoy'da, Kezlev'de, Akyar'da her bir ilde toplaşırız. Мы сегодня услышали много интересных предложений, и если коротко подытожить, это и ревизия санкционной политики, выполнение домашнего задания, и государственная поддержка семьям детей и правовой помощи, и, конечно же, быть готовыми к усилению репрессий в Крыму, но не терять оптимизма, вспоминая, что советские диссиденты годами проводили в советских тюрьмах и не теряли оптимизма и дождались развала этого монстра Советского Союза. Это был проект «Мост». Дякуємо вам і дякуємо нашим гостям, експертам, які дозволили актуалізувати проблему власне Кримського півострова, його деокупації. Це стосується буквально кожного, незалежно від того, хто ти українець чи кримський татарин. Це справді те, що стосується кожного. Дякую вам за увагу і дякую всім, хто брав участь в цьому проєкті. В тому числі. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідних